Всім здорово, всім хай! Здоровенькі були, з вами GroovyBaron. І сьогодні ми будемо грати в гру Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. Це одна з найулюбленіших моїх серій взагалі ігор, в які я грав. І взагалі моя, скажімо так, найулюбленіша гра це Metal Gear Solid 3, тому я вирішив, скажімо так, трошки згадати, як це було, як взагалі грається в нас Metal Gear Solid 2. Ну якось так, скажімо так, будемо спілкуватися, розмовляти та все таке інше, тому що я майже не пам'ятаю, як взагалі в це грається. Може я навіть десь трохи зможу заблудитись, але нічого, я вважаю. Я виберу все ж таки ізі, тому що я гадаю, в деяких моментах мені буде дуже складно грати. Саму гру я проходив лише так. Так, радар. Ну окей, перший давайте. Так, DocStex, ну це взагалі ні на що не впливає. Тобто, гра класна, але потрібно реально там пам'ятати у деяких моментах, що, як і де робити. Ой, слухайте, в мене вебка перекриває субтитри. Трошки ось так. Зроблю її. Сподіваюсь, не буде заважати. Може ще потім будемо третю проходити частину, я не знаю. Вона у мене якби є. Вона вже якби установлена. Тому, скажімо так, можливість є. Таку можливість має. Так, не знаю, звук працює, ні. Теж потрібно перевірити. Ну, наче все працює. Якщо якісь проблеми будуть на трансляції, ви ж кажіть, скажімо так. Ті, хто будуть... Ті, кому взагалі цікавий Metal Gear. Тому що Metal Gear це реально дуже специфічна серія, але вона дуже класна. Скажімо так, я коли вперше грав в Metal Gear, я грав в третю частину, я її просто не зрозумів і, скажімо так, просто дропнув. Тобто скипнув. Але, скажімо так, коли я почав грати в Metal Gear Rising, його теж роздавали тоді безплатно, я вже і саму, скажімо так, саму серію оригінальну грав. Тому що Rising це відокремлене, скажімо так, відокремлена від основної частини гра. З іншою механікою, з іншим сюжетом, взагалі за всім іншим. Просто головний герой це Райден був, який якраз таки з'явився вперше в Metal Gear Solid 2. Скажу чесно, я не фанат другого Metal Gear, в тому плані, що він, ну, дуже однообразний по локаціям. Саме через локації. Тому що ти всю гру у танкері проходиш. На кораблі.
на кораблі, на, скажімо так, на вишках там. Ну таке. Локації однообразні. Продюсер і директор Хайдео Кадзіма. Metal Gear Solid 2 Sons of Liberty. This is Snake. Do you read me, Otacon? Loud and clear, Snake. Kept you waiting, huh? I'm at the sneak point. Everything going okay? The stealth camo's busted. Landing impact. We must have overused it. Sorry, but you're gonna have to deal with it. You're not in the military anymore. Right. I didn't plan on relying on this gadget anyway. The private sector's not so bad, is it? Privacy guaranteed? I'm happy as long as no one gives me any more unwanted gifts. You mean that thing with Naomi? And I can't say I miss the chattering nanny. Mei Ling's not so bad. That reminds me, I have to get in touch with her again about that new Natick flashware. Diverting toys. Тобто я не буду нічого перекладати взагалі. Give her a message Ні, навіть не чекайте. Sooner or later. She's better off assuming it sooner and quit while she's safe. Too true. Okay, Snake, let's get to work. You know Все, how the погнали. technical specs of Metal Gear ні, were ще. sold on the black market after Shadow Moses? All Ocelot's doing. Exactly. And now every state, group, and .com has its own version of Metal Gear. Not exactly a classified weapon. Тобто всі очікували від другого МГСу, скажімо так, те, що ви будете грати за Solid Snake, за якого я зараз буду грати. Але не все так одностайно. The mission objective is to make visual confirmation of the new Metal Gear being transported by that tanker and bring back photographic evidence. But I want you first to go up to the top level of the infrastructure. Все одно, слухайте, вебка заважає і тут. Where the tanker is headed. І трошки ще менше можна We зробити. don't know about this new prototype. Capabilities, deployment method. We don't even know how close it is to completion. Більше If we know where the testing arena is, не I can можу start to draw її some зменшувати, reasonable тому що вона буде взагалі маленькою дуже. Try to avoid confrontations. Our goal is to collect evidence on Metal Gear development and expose Просто it to the не всі world. дивляться в It would be best if you could get out of it without 1080p. Don't worry, I Тому, know the drill. ну, скажімо так, на мобілках простіше на 720 дивитися Forget that you're part of якості. philanthropy. Хоча б, щоб було видно вебку, то воно буде розмито And дуже. officially recognized by the UN. Recognized, but still fringe, Otacon. All right, let's look at your gear. Your weapon is a tranquilizer gun converted from a Beretta M92F. M9. It's a little hard to work with because you have to reload after each shot since the slide locks. Better than scavenging at the Ні, mission слухайте, sites. мені так здається, що The chemical краще... stun will take effect in a few seconds and last Краще... for hours. Блін, воно скіпнулось. Я хотів паузу зажати, ну нічого. Окей. Просто дуже темна гра. Трошки потрібно буде підредагувати це в OBS. Hey, Earth to Snake. These are nice, upstanding Marines, not terrorists. Don't get caught. You're in stealth mode here. Sure, and if it comes to that, a little beauty sleep never hurt anyone. By the way, Otacon, are you sure of this intelligence? Absolutely. Hacked it out of the Pentagon's classified files myself. No traces? Oh, please, I'm too good for that. But this might be a trap. Remember, there's a price on our heads. You're just being paranoid. I hope so. Those men, you wouldn't think they were anything but civilians from here. With all the ships passing on the river and in the harbor, putting uniformed Marines on the deck would be a bad idea. People can get a clear view of the water from Riverside, too. The water line is too high. According to the navigational plans, this ship should have discharged its cargo upriver. It's in there, no doubt about it. The military trains you to watch for threats from the stern on a boat. That's SOP for counter-terror ops, too. Security should be tighter. You worry too much. Where's the target? Satellite surveillance is a major international pastime these days. I'd say the cargo holds, safely below the deck.
Do you see the entrance to the holds? Looks like there are a few entryways into the crew. Я вже навіть не пам'ятаю, як у танкер заходити. Настільки я забув гру. Наче через другий поверх потрібно підійматися на кораблі. На палубі. Looks like we're not the only ones after Metal Gear tonight. Is that a chopper I just heard? Affirmative. Probably another. До речі, я забув, я ж купив, верніше за все не купив, а заказав для PlayStation 3 Fear 3 та Resistance 2. Нарешті зміг заказати. Я цей Fear 3 шукав місяців 5, не знаю. Просто жесть. Тут випадково, скажімо так, все ж таки забив, як зазвичай у пошук, купити Fear 3 для PS3 і, до речі, знайшов магазин, де це можливо було зробити. Тому чекаю. You sure? No marine barber touched that head of hair. I'm transmitting a photo. Let's get an ID on him ASAP. I'm on it. Так, реально, трошки підняти яркість потрібно. Трошечки. Вітання, вподобайка і гарної гри! Дякую. Theirs now. Так, зараз картинку. K60 Kasatka. Kasatka? Cam off chopper, right? Трошки. Фільтр. We need to get a fix on who they are. Judging by their Яркість. transport, aren't they some kind of military commandos? Not necessarily. It could be the KA-62, the civil model. Look, Блін. all we need is the photographic evidence of Metal Gear. Щось As не long те, as we так? have those, we can put it online and blow the whole У thing мене wide щось не open. те. So no pyrotechnics, okay? Чого All так? right. I'll do my best. This isn't like Shadow Moses. Що я Reshoot if наробив? anything happens. The frequency's Одне питання. Що я не 141.12. робив? How can I check in and save my progress? I'll do it. There's a frequency set aside for it. 140. Воно як хромакей, наче Sorry, but стало no працювати. mailing this Я не time. Call me розумію! on the codec when you want to Що save. сталося? А! Все. I'll be waiting just past the Verrazano Розумію. Bridge. You need to be off that ship by then. I'll be in Ні. touch. Ні, не зрозумів. Я щось не те виробляю. Воно як хромакей працює, слухайте. А чому так? Видавити. Реально воно як хромакей працювало. От срань. А я так гадаю, що не так. Тоді зараз. Ні, не сюди. Фільтр. Додати фільтр. Корекція кольору. О! Ні, це забагато. Трошки забагато, так. Ну ось отак, трошки. Зовсім трошки. Тому що воно буде виглядати не дуже. Коли яркості тут так. Нафігачиш. Так, а що з керуванням? Треба згадати його. Так, ага. Пушку ніяк не можна, так? Слухайте, тут де в мене вебка, у мене тут пушка буде. І куди мені вебку запхати? В бок кудись? Чи що? Сюди? Мабуть, доведеться так. Ну вибачайте, налаштування воно таке. Завжди. Відіймає час. Тому що, скажімо так, у різних іграх різний інтерфейс і доводиться це виробляти. Ну, ось от десь отак. Буде
Мені здається, нормально. Нормально ж чи ні? Значить так. Все. Так. Це прицілюватись. Нормально, нормально. Слых. Так, приціл. Ближній бой. Присісти. Легти. А, ні, так не буде. Я так розумію, тут так не вийде, як у... Скажімо так, у версії для PS Vita. Там можна було прицілюватись на окрему кнопку. Тут я так не можу робити. Я можу лише за угол дивитися. Не. О! Раціон. Так, значить сюди заходити, так? Так. Ну це, скажімо так, гра з класичних схем, тобто, коли ти заходиш у якусь кімнату, то прогрузка розпочинається і все таке. Ще раціон. Так, мені потрібно раціон поставити сюди, щоб, якщо що, відхилюватись. Так, з цією картинкою можна... Її можна якось цілувати, я не пам'ятаю як. Ні, точно не так. Окей. Просто на Віті я пам'ятаю, як це робиться. Тут ні. Версія для PS3. На Віті просто потрібно було сенсор протискати. Якщо що, я на Віту вже не можу грати в МГС, тому що він був по підписці. Як ви розумієте, з ворожого регіону. Так, ні. А як таскати їх? Ні. А може прибрати? А, так, прибрати. Я його в шафу запхаю. Так, хлопина. Лишайся тут. А що в мене взагалі є? Магазин. Пушка, більше нічого нема. А з такого знарядження камера, сенсор, сигарети. Не. Бинти. Таке собі знарядження поки що. Потім все одно будемо грати за іншого персонажа. Ой. Щоб швидко перезаряджатися, тут просто потрібно, скажімо так,
прибрати пушку, то дістати знов. Це я пам'ятаю. Такі фішки. Freeze. No. Це патрони для Юспа. Поки в мене немає Юспа, я не можу взяти. Юсп це пістолет такий. Так, а я туди, куди потрібно йду чи ні? Я вже і не пам'ятаю. Так, ці двері не відчиніть. А, ні, слухайте, я знов туди ж прийшов. Значить, мені далі нагору. Так, не сюди. Так, тут нікого. Можна взагалі по хардкору грати і виробити мапу, але не впевнений, що зможу так пройти без мапи. А як можна прибрати взагалі пушку? Тобто, коли я в прицілі, я її... Не зовсім розумію. Так. Трикутник, якщо я натискаю. Ні. Ну це складно, слухайте, коротше, мені потрібно затиснути R1, кружок, і лише тоді відпустити. Я так зрозумів. Тобто квадрат, треугольник... Ні. Ну так, це складновато буде, але нічого. Freeze. Are you going to shoot me? Ну, трохи є. Так, давайте його облутаємо тоді. Що це? Бинти. Все, більше нічого цікавого. В нього був жетон, але нема сенсу в нього його брати. Я вважаю. Це потрібно знати, скажімо так, у кого є жетони, у кого їх нема. Ну тобто, щоб платіну отримати, наприклад. Ще, блін, тривога. Розпочалась вчасно. Та ну. А його ж тут ніяк не скинуть, так? Я б хотів його за борт. А,
А, ні, слухайте, тут нічого мені не потрібно. Ні. Повертаємось в каюти. А тут можна звиснути? О, можна. Ну, вже не потрібно. Скажімо так, я дійшов до сходів. Тоді мені... Ага. Тоді мені нагору потрібно. А, ні, не сюди. Так, слухайте, я трошки заплутався. Так, не сюди. А ще сюди. Угу. Snake, there's a surveillance camera in place. Once you're in its field of view, an alarm will go off. А в мене ж наче немає ніяких You can also гранат. use the chaff grenade to set up some electronic interference. The camera will be Чи є? ineffective for a while. There's a blind spot right beneath the camera. Use it to buy some time. Так оно. Мене ж наче не було. Ні, не бачу, слухайте. Нема. Ну окей, давайте пошукаємо. Я наче десь її загубив. Я можу пройти, але вони підіймуть тривогу. Одну гранатку десь потрібно знайти. Може в цих хлопців пошукати, ано. Ну давай гранату. Ні, раціон. Ну окей. А де гранату шукати тоді? Тут нема сенсу йти. Чи є сенс? Так, тут же є. Так, тут патрон для юспіка. Так, у темряві тут нічого нема. Ні, ну... Може тоді... Десь на вулиці? Тут же закрито. Там щось було. Ага. Ну це патрони просто для мого пістолета. Транквілізатора. Тоді реально десь на вулиці патрони. Ні! Ні! Тихо! Ну добре, він не встиг підмогу. Ні, встиг. І що з ним робить? І що мені з ним робить? Ой, мені срака. Ну так. Наче нікого. А ні, є. Ой, стелс не вдався.
Сюди не війти. Там раціон. Це теж не те, що мені потрібно. Та ні! Я не те натискаю! Ой, боже! Ні-ні-ні. Так, раціон. Де гранати? Я з цього боку ще не шукав. Там навряд чи щось є. Фантазимін. Фантазимін це наче для того, щоб, скажімо так, менше руки тремтіли. Якщо я не помиляюсь. Так, а на горі що там? Не зовсім розумію. О! Якраз граната. Найс. Все. Йдемо до камери. Я, скажімо так, тільки гірше роблю. У мене таке враження. Тому що я міг одразу піти, а я такий... Ні, давайте стелсом. Взяв на себе... Нагнав купу хлопців. Ох, слухайте, їх тут багато. Воу-воу-воу-воу, вони... Я гадав, вони кудись до мене йдуть. Так, граната це... Ага. Ну я сам винен, я прямо біля себе кинув. Хоча я не впевнений, що вона мене би тут не заділа. А тут що? О, ще одна. Так, тут камери і солдат. З цього боку. А, сюди мені так не пройти просто. Snake, wait! Don't move! I see it. Some kind of device on both sides of the hall. Infrared sensors? Right, and they're linked to... Let me guess. Semtex. Exactly. Plastic explosives. If you trip the sensors... I'll be sleeping with the fishes, along with this entire ship. That sounds about right. There aren't that many infrared beams. Maybe you can get past those without setting off the explosives. If you need to see exactly where the beams are, you can use the usual. Мені потрібно знайти штуку, яка, скажімо так, вміє заморожувати. Ще бомби. А, ні, слухайте, потрібно такі штуки... розстрілювати. Але для цього потрібен юсп. Так, ну окей.
Ну тоді добре, що я того хлопця, скажімо так, усипив. Так би він мене зміг побачити. So it is the Kasaka. Russian choppers. Гра дуже поетична, тому, скажімо так. Тому тут є злі руські, як і потрібно. Як і у кожній нормальній грі. Росіяни — це виродки. Якщо я не помиляюсь, це 2001 рік МГС-2. І просто уявіть, наскільки це було круто на той час. Ось що такі кат-сцени, заставки і все таке інше. Графон нормальний. До речі, якщо я не помиляюсь, це свій двигун був. Для гри. 35 degrees longitude, latitude around 58. More than 500 miles off Руші, the coast of the двигун. Bermudas, out in the middle of the Atlantic. So the prototype is ready for solo testing. It's basically combat worthy. That area is outside the Second Fleet's operational range, too. It must be a standalone Marine Corps project, which means this prototype Metal Gear must be designed for independent deployment without any naval assistance. Anyway, analysis can wait till later. Snake, you need to go down to the holds and locate the actual metal. Перший босс-файт зараз буде. Ой боже, це складний босс-файт буде. Так. Юспа в мене нема. Тобто юсп дадуть, я так розумію, пізніше. Я просто не пам'ятаю, коли його дають. Чи в неї потрібно буде взяти. Після файту. Has landed. I'm on my way to the tanker holds. Report your status. Control room, communications and engine room are under control. All entry and exit points to the tanker hold secured. Infrared sensors placed and operational. Good work. Are the explosives in place? Yes, they are all planted. Listen, once we have what we came for, the tanker will be scuttled. And the vehicle's pilot. He's the only one who underwent the VR training. No one else can do it. Are you sure you can trust him? Your part in the mission is complete. You are to leave at once. No, it's not over yet. I can see the moon, even in this storm, pale as death. I have a bad feeling about this mission. You swore this to me, that you would leave the unit once the mission was complete. Do not worry, this is a country of liberty. No, this is where I belong, with the unit. I have nowhere else to go. Father, I want to stay and fight. There is no choice to make here, Olga. Need I remind you that you are carrying my grandchild? You will be on the helicopter. Тут навіть погано спродували російський акцент. Руснявий. Москальський. Freeze! Hands over your head, now!
Слава Україні, друже. Тобі хай. Your gun overboard. Здоров. Slowly. Тобі гарного дня, скажімо так. Я не знаю, ти будеш сьогодні стримати чи ні? A woman. Show your face. You men, you're all the same. Я просто, скажімо так, стрімлю улюблену свою серію ігор. Це Metal Gear. We are nomads. Просто кайф для мене. Wanderers. I said to Другу частину я майже не пам'ятаю. Americans. So you shoot women too. I'm a nomad too. Має бути фінал, а? What else do you have there? Take the knife and toss it. Not there. Toss it overboard. Hold that position. Now, turn around. Зі святом. Ну, так, це скоріше, скажімо так, за все. Свято все ж таки наших Збройних сил. Але, скажімо так, ми зараз всі тилом, скажімо так, являємось, тому, в принципі, це і для нас свято New зараз. York, I mean. Ми всі так чи інакше у цьому пов'язані. Подобайку влюбив. Дякую, дякую. And that brings our tour to its conclusion. А що з звуком, будь ласка, скажи, а то просто ніхто нічого I не think you каже. deserve a little credit. No one's ever dodged that shot of mine. Безсильна тилом не були No one сильна did армія. it twice either. Так то воно і є. Звук топ, все, зрозумів. Дякую. А! Слухай, вона і так дістає. I've been with the unit since I was born. I grew up on the battlefield. Conflict and victory were my parents. The unit is my life, my family. We Та share боже! I have no one, nothing except the unit. Nothing else. Так, зараз прокрадемось. Whoever you are. До патронів і you're not всього stopping іншого. us. А, ні, хіл мені не потрібен. Окей, патрони. О! Попав. Де граната? Я не бачу. Окей, сюди вона не буде йти. Та я ж попав по ній. Як воно нічого у тебе? Сьогодні, скажімо так, були вибухи. Пару штук. Пару-трійку, скажімо так. Зранку. Ну а так, поки що тихо. Там, скажімо так, я знаю, що розвалили і де. Казати не буду. Тобто срака повна. Як зазвичай. Якщо, скажімо так, закінчу за пару стрімів МГС-2, то можемо навіть і у четвертий піти після третього. Я в третій теж хочу пограти, але не знаю. Може одразу в четвертий перейти. Знаю, не по хронології, але все ж. I know who they are. You do? We've ID'd the old man. Who is he? Тут, до речі, теж погані руські. One of Ocelot's allies. Yeah, the МГС це взагалі, скажімо так, тупо політична серія ігор. Вона After Metal Gear. повністю пропитана політикою. This is not going to be as simple as we thought. You could say that. I saw a surveillance remote just now. It looked like the cipher. A Marine cipher T? No, Army.
First Ці the прищі Marines, скрізь. then the Russians, Погані now руські. the Це army. класика жанру. You're right. This isn't gonna be simple. Snake, there's something I have to tell you. Будемо душити. What? We didn't dig up this Okay. info about the new Metal Gear on our own. Not like usual. How did you find out then? It was a tip. An anonymous tip. Anonymous? You've never trusted those. Why would you start now? I have a younger sister, a stepsister. We have different parents. Степсістер. I only knew her for 2 Бачив years. я такий Never запит mentioned her before. на одному сайті. Цікаво. The sender of the tip was EE. E.E.? Вони завжди застряють I у always пральних call her машинах. EE. Emma? Emmerich? Yeah, it just caught my eye, you know. I figured it was a coincidence, but I couldn't get it out of my mind. There's really no one out there who knows about her. When was the last time you saw her? Over 10 years ago. You think it's a trap to lure us out here? I don't know. After I got the tip, I did break into the Pentagon system to get confirmation. Okay. Watch your back, Snake. Maybe I screwed up. I've got a light-equipped USP. I can take them on now. There's no ammo, but it takes a 9mm, just like the Marines' M9. I'll find those somewhere around here. Так, Don't raise все. too much racket with that Тобто thing. після неї дається якраз таки юспік. Але, скажімо так, він без патронів, тому шукати потрібно. Ну, я знаю, де шукати, тому. І ось він. І. В неї жетон є, я точно знаю. О. Так, ні. Не в цей бік. Мені його вирубить? Я гадаю так. Воно мені потрібно, там щось є. Мокра коробка. Так, а коробки в нас тут. Ля який. Ну, з мокрою коробкою я тут нічого такого і не зроблю. Вона, скоріш за все, для того, щоб снаружи бігати. Тому що всередині мене будуть палити. Тобто, чому воно мокре? Ось ви подивіться, я тільки вийшов, скажімо так, з вулиці, так? Там дощ і все таке, і в мене залишаються сліди. Прикиньте, інновації на 2001 рік. Ти що? Щоб залишалися сліди. Після того, як ти пройшов по воді. Так, ну мені потрібно цього хлопину оглушити. Мені просто потрібно вистрілити сюди. Все, не працює? Не працює. О, це звичайна коробка. Це діду треба. Я такого не пам'ятаю.
якщо чесно. Та йоп! Зараза, встиг! Та йди ти до сраки! Все, вбігаємо звідси. Ні, так просто не втекти. Раціон! О! Швидко, швидко! О, встиг. Ні. Ні. Ні, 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 ні! Ні! Тварюка. Тварюка! Так, раціон. А куди мені взагалі бігти потрібно? Так, а якщо я тут зникаюсь? Нормально, нормально, нормально. Так, я його в шафу запхаю. Геній тактики. Чи мені кудись вниз потрібно йти? Якась двері, наче відчиняється. Тому що в мене є картка пропуску. Може оця? Чи ні? Ні, ні, ні. Ця і була відчинена. У цей бік. Ні. Тут закрито. Може сюди? Стоїть. Теж зачинено. Так, ні. Чи сюди? Я тут точно не був. А, ні, був. Це знаружи. Зовнішнє. Хід. Окей. Може сюди? Чи це теж?
Теж не пускай. Де цей хід? Так, ну тут я не був. Угу. Мені сюди. Raven. О, відбій. Повітряної тривоги. Все, Арестович, я поняв, все, дякую. Боже, скажімо так, я самого по собі Арестовича не дуже полюбляю, але... Коли він каже, що відбій повітряної тривоги, боже, це просто насолода для вух. Так, ні, вибачай. Вибачай. Залишимо там, де взяли. О! Оце нормальне комбо було. Та... Чіпляйся за перила! Не хочу. Чому? Він не хоче чіплятись. Тут буде, а там не хотів. Так, з трупа можна щось лутати, чи ні? Чи це вже мертві орки? Це мертві, він нічого не дасть. Не. Та й вже з живими, скажімо так, теж не все добре. В тому плані, що в мене і так все фу. Ні-ні-ні. Ні, нічого. Тварюка. Ні! Вирубаємо. Все. Біжимо. Быстро, швидко. Так, сюди ж вони не підуть. Чи підуть? Repair of the entranceway to the engine room on the port side is complete. We'll return to position following patrol of the small room Так, on the port side. Значить, все нормально. Ой, боже. Розміновувати. Snake, there's another set of infrared sensors in place. If you touch that, the explosives will detonate and that ship will be pulverized. I'm not in the mood to go sleep with the fishes, but there are too many sensors. Looks like I'll have to find another way. No need to worry. There's a way through. Take a close look. Do you see the thing with blinking green lights right next to the explosives? That's the control unit for the sensors. Yeah. Destroy that, and the sensors stop functioning. You can't get in close enough to touch it, so you'll have to shoot it out. But the M9's knockout rounds won't work.
The USB Я знаю, що з pickup should do the USP trick. Use потрібно that це gun. робити. Так, давайте сейв зробимо. Do you want to save, Snake? Yes. I wanna save the game. Ну, ви бачите, я тільки на Верізі граю. Так, не удайте. Ну, тому що я гру на високому рівні складності проходив на Віті. Snake, Мені you of цікавіше course know просто the по saying, швидкому one for проходити all, все. all for one? What is this all of a sudden? Oh, I figured you'd need a lot of motivation, so I came prepared. It's from the Three Musketeers. The book, not the candy bar. Anyway, it means that if you go up against everyone by yourself, they'll gang up on you too, I think. Ну, тобто, коли ти заходиш сейвитись, отакому всілякі історії розповідає. How is Про that? фільми, Just like the про old days, huh? книжки, все таке But інше. you sure you got it right? Of course. Про And I'll щось teach you a lot своє more things. теревені. You can count on it. Great. Прикольна фішка. Так. Юспік. Все? Все. Можемо тікати. Verrazano Bridge checkpoint passed. All non-essential personnel report to the holds in 10 minutes' time for the scheduled briefing session with the Commandant. You are ordered to continue manning your posts until that Та time. і... Тут вже можна сховатись? Так. Я не знаю, для чого я це роблю. Ну, значить, тут потрібно буде перестрілюватися зараз. Freeze. Я його на понт взяв, щоб він витряхував з себе речі. Та я... Ну так, тут жорстка перестрілка, тут потрібно на юз. Примикатись. Тут ще коли стріляєш, то з труби дим виходить. 2001 рік, ребят. Хлопці. Та йо. Та не йди до дупи. Ні, насправді тут не перестрілка, просто я тут її завжди влаштовую. Угу. Для М9 у мене і так забагато припасів. О, для юспіка. Оце діду треба. Для юспіка це те, що потрібно.
Фул для юспіка набрався. Я просто не пам'ятаю, тут як у райзингу одразу відхилює раціон ХП, коли в тебе закінчується, чи потрібно самому протискати. Я про всяк випадок сам протискаю. We have sealed the stern hatch. The lift is also under our control. We're on the foredeck, about to descend to the holds. Sir, the Marine Commander has started his speech already. We will complete the preparations before the end of the speech. All communications to the holds have been severed. No one is aware of our presence. Let no one down into the holds until we are out. Yes, sir. We will secure your exit with our lives if necessary. There is one more thing. Yes, sir. My daughter, keep her safe. Yes, sir. Who goes there? А, ні. Ну це ж перестрілка буде. Хоча мене ніхто і не бачив, але перестрілка все ж таки є. До речі, цих солдатів можна цим димом навіть, скажімо так, оглушити. Ну давайте зараз перевіримо щодо хілки. Ага, сама відхилює. Це класно. Краще все ж прицілюватись. Ну, керування, як у всіх японських іграх, не дуже. Who goes there? Револьвер Шалашаска. Осло. Shalashaska. Why are you here? We thought you were with the colonel. What the? Скажімо так, тут він ще наполовину лишається Шалашаскою. А так це братик Снейк. Liquid Snake. Snake, are you in yet? Have you made it to the holds? It's taking longer than I expected. We've already passed the Verrazano Bridge. All right, we'll use another recovery point. They may be planning to change course. What? The exits to the deck are all sealed. What are they planning? If they get Metal Gear, we're going right off the fringe. You're all familiar with the Shadow Moses The men down here are definitely Marines. The current state of nuclear. If the deck is sealed Ой, off, they have no це way of темна knowing that the лока. ship's been taken over. I'm not interested in fighting these guys. The weapons won't do me much good here. Can you see Metal Gear?
Тут зараз фотографувати потрібно буде Metal Gear. They have some serious defenses here. I doubt the recent arrivals want to blast their way through the Marines either. Wonder where they're Metal headed. Gear Rex. Not А, the ні, Marines, Рей, that's Рей, for Рей, sure. Рей. Вибачайте, Рей. Okay, Snake. Let's go over this one more time. Рекс був у першому. Use this camera to get photographic evidence of the Metal Gear prototype. Now do your thing and take pictures that speak louder than the government's plausible denials. We need 4 shots. Metal Gear from the front right, and front left, and a close-up of the Marine Corps marking. Marking. There should be a Marine's insignia on the body of Metal Gear. Just let someone try З explaining 4 away a різних clear shot of боків. that. Ну, тобто, спереду, і по бокам, і маркування. There's actually one little thing. Фотографувати треба. Just spit it out. I'm used to things going wrong. It looks like someone's monitoring our transmission. Who? I don't have a clue. All they're doing is watching. It would creep me out less if they tried to interfere with our communications. Could it have something to do with that cipher we saw? Maybe. I've switched the encryption protocol for our burst transmission for now. What I want to do is use a different method for sending these photos, just in case. Instead of using the codec? Exactly. There's a workstation in the southeast corner of the block where Metal Gear is housed. I've made arrangements so that you can send the pictures from the machine. Arrangements? I hitched a ride on Link 16 into US military's proprietary network. Managed to get into that workstation and overwrote a part of the system software so I could remote install a little app I wrote. Why bother with anything that complicated? No, it's pretty simple, really. Look, all you have to do is stand in front of the machine and push the action button. The app will automatically launch and download the image data from the camera, split the files, and encrypt them individually. The data packets can then masquerade as... Okay. So all I have to do is push the action button in front of the computer once I have the pictures, right? Well, sure, if you put it that way. And one more thing. The Commandant's already begun his speech, but you need to get the pictures before he's done talking. Otherwise, they'll spot you, okay? How much time do I have? I hacked into his personal files and took a look at the text of that speech. I'd say you have 7 more minutes. Longer if he throws in a joke or two. A 7-minute time limit, huh? Remember, Snake, just the photos, okay? With these kinds of odds, I won't be making any sudden moves. But that doesn't mean we can Ну just там let Metal Gear be можна йому hijacked, надсилати okay? фото But дівчат і first все the таке photos. інше. All right. По We'll deal with такому. the rest when we get there. Stay low. Ще якусь срань там можна. Хлопця в трусах можна сфотографувати, а тако надіслати. Worse yet, so do a number of rogue states. They are all working on deploying their own Metal Gear force to compete with the US's nuclear strike capability. The world is about to see a swarm. А можна швидко якось спускатись? Я не We пам'ятаю. initiated development of Metal Gear Ray as a countermeasure to Значить, the ні. pirated weapons forces. The only thing that can stand up to a Metal Gear is, of course, another Metal Gear. With Ray, У мене для юспа взагалі патронів Metal нема. Gears that exist all over the world are no longer a threat. The blind rush to nuclear proliferation will be contained, and it will be the Marine Corps and our Ray that will accomplish this. Трошки не в тому місці. Game over. Snake, respond! Snake! Та-та-та-та-та. At the moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear. Snake, what's wrong? Я переборщив. Я гадав, я так швидко зможу спуститись. Окей, я зрозумів, тільки на один поверх At the нижче. moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear.
Worse yet, so do a number of road states. І там теж не можна. Snake, what's Та wrong? я перевірити. Snake! Я гадав, я там же щось At the зачеплюсь. moment, every industrialized nation on the globe knows the specifications for Metal Gear. Worse yet, so do a number of rogue states. Хоп. They are all working Parkour. on deploying their own Metal Gear force to compete with the U.S.'s nuclear strike capability. The world is about to see a swarm of these Metal Gear derivatives. We initiated development of Metal Gear Ray as a countermeasure to these pirated weapons forces. The only thing that can stand up to a Metal Gear is, of course, another Metal Gear. Так не вийде, я зрозумів. With Ray, the hundreds, if not thousands, of Metal Gears that exist all over Що the так world треба. are no longer a threat. The blind rush to nuclear proliferation will be contained, and it will be the Marine Corps and our Ray that will accomplish this. This weapon will render all other Metal Gears obsolete. Nations building up their own Metal Gear force will think twice about their... Якщо що, я знаю, там пол, скажімо так, гучний. Тобто по тому, по деяких місцях не потрібно бігти, New World Order. тому що тебе почують. We, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Зараз зроблю прикол. Тут кумедний момент. Some say that the strategic importance of aircraft Я сейв зроблю. Про всяк випадок, тому що мене тут зараз спалять. Time to save? Yes. Тобто тут можна гратися цими слайдами. Okay. There's a saying that goes, even a bird on high dies a glutton's death, as do the fish of the deeps. The lesson is, don't be greedy. The fish that belonged to a family called the Deeps died from overfeeding, and so did a bird that got high on something, probably fermented fruit. Okay, if you say so. I do, Snake. Don't take unnecessary risks just because you're greedy for more items. Remember the Deep family's fish. carriers will be reduced by the completion of Ray. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air background. Опс. Not to mention interference from Трошки не те. But this project is vital to the Marine Corps. Що планувалось? Нічого. Не. Snake, respond! Snake! Snake! Рам-там-та-та-рам, ра-та-там. The shift in the balance of power will mean a new world order, and we, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of Ray. The opposition from the Navy is an Я це undeniable зроблю. fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air background. А, можна з одного боку це робити. Not to mention interference from a major player. But this project is vital to the Marine Corps. The enemy is sometimes closer to home than you think, gentlemen. In the light of the military dominance spelled out by Ray. The shift in the balance of power will mean a new world order, and we, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of Ray. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air Нікому не цікаво слухати Шойгу. not to mention interference from a major player. But this project is vital to the Marine Corps. The enemy is sometimes closer to home than you think, gentlemen. Always bear that in mind. Ours is not the only military project devoted to Metal Gear development.
but it cannot be more different in nature from the Navy. Snake, you okay? Snake! Snake! Ну, такий прикол, коротше. Кодзіма геній. Ось що я вважаю. Shift in the balance of power will mean a new world order, and we, the Marine Corps, will play a central role in its military affairs. Some say that the strategic importance of aircraft carriers will be reduced by the completion of RAID. The opposition from the Navy is an undeniable fact. There is a lot of pressure from Navy brass, especially those with submarine and air background. Not to mention interference from a major player. But this project is vital. You're all familiar with the Shadow Moses incident during the Sears administration. The current state of nuclear proliferation is a direct result of that event. Metal Gear. It can be. Це Metal Gear Ray. Metal Gear. Якщо що, це наче, скажімо так, дві частини. Metal Gear Ray і Rex. Тобто Рекса тут нема в цій частині. І вони з'явилися наче з Metal Gear Sahelanthropus, який був у п'ятій частині гри. В якій нічого, скажімо так, толком не розповідається. Це єдине, скажімо так, що корисне. Що можна дізнатися з цієї гри. Так, фотокартки потрібно зробити. Так, невдалий. Ні, звідкись. А як фотографувати? Ага, квадратик. Good. Приблизити ніяк. Так, ну це збоку. Тепер зсередини. And it is my greatest wish never to have her or her children experience the horror of nuclear war. As a father, I want to leave a better world for the future generation. As a soldier, I know that is my duty. Metal Gear Ray is amphibious. Unlike the Army's Rex, it can cruise deep underwater. Move in undetected and make its landing on any shoreline. Its onboard joint tactical information distribution system identifies targets with unerring accuracy and takes them out of massive fire. Good. It's the ultimate weapon. It is yours to guard. I'd like you all to think about what that means. Сподіваюся, нормально. This new model of Metal Gear is codenamed Ray, after the great Manta Ray. Our Ray has a sting that Зараз подивимось. Навантажуємо.
So, any codec moments from you, Snake? The first image is... This is great! The Marines lettering shows up really well. Окей. Okay, what am I seeing now? Okay, this works. It's a great front view. The next one's... We only need one good shot of the lettering. The next one's... You already took a good one of the side lettering. Okay, last one's coming up. Didn't think Gerlukovich was involved, of all people. Ну, коротше, я погано сфоткав. Nature never gave the mantle. З лівого боку, This я так latest Metal зрозумів. Gear, Все we по can новій. rule the sea Доведеться and робити. land as we never have before. George Sears surrendered his presidency in the aftermath of Shadow Moses. The official reason given did not, of course, include the development of Metal Gear Rex and next-generation nuclear warheads. Наче нормально. But even you will have heard rumors that he was forced to resign after the failed cover-up cost him his influence in the political community. The Metal Gear Rex development on Shadow Moses was supposedly the first preparatory measure taken against the future possibility of reduced nuclear defense capability. NMD technology leaked to other nations would make that contingency likely. But if this theory is correct, means that there was a calculated Сподіваюсь, intent норм. to cash in on this opportunity by specific interests within the military-industrial complex. We are here today to flush out and rid our country of these corrupting forces. Зліва справа напис фронт. Все нормально. Наче повинно бути. Цього разу. Okay, I'm receiving the images. The first one I'm seeing is... We only need one good shot of the lettering. The next image is... We only need one... Ну, добре. Все? Фронт. Все, я зрозумів. Тобто спереду, зліва, справа, а не так, як я Bear that in mind. зрозумів. Я просто зліва справа. Тобто десь отут потрібно This turned out to be longer than expected. зробити At фотокарточку. ease. Rest a little. Все так. Напис. To move on. Просто перед. Proliferation and development of Metal Gear technology are about to Про всяк render випадок. agreements like the NPT and START obsolete. There are also forces at work trying to exploit this disturbing trend to further their own power and influence. Сподіваюсь, йому сподобається. The human race is about to slide back into the endless arms race of that last century. Я просто по-швидкому хочу зробити, а так не виходить. Треба читати. Looks like I have your photos now. Let's take a look. The first image is... Okay, that's good. The shot from the right is in the bag. Okay, what am I seeing now? Угу. You already took a good one of the side lettering. А я про всяк випадок. Next up is... We don't need a shot from the front. You took one already. Не.
Все. We, the Marines, will lead the charge into a new world order with Metal Gear Ray. That is all. Dismissed. Завдяки Кодзімі взагалі з'явилася кат-сцена, що я можу сказати. Ну, це правда. В першому МГС це було нововведення для ігор взагалі, такого не було раніше. Excellent speech, my friend. Who the... Gift of the silver tongue. They say it's the mark of a good officer. And of a liar. Americans are too in love with the sound of their own voice to speak the truth. Identify yourself. I am Shalashaska, also called Revolver Ослот. Ocelot. Флешбеки пішли з першого МГСу. Я, до речі, не грав жодного разу в перший МГС. Тому що я хотів пограти в перевидання Twin Snakes для Nintendo GameCube. Якраз на двигуні Metal Gear Solid 2. What are you planning to do? Steal this thing? Steal? No, I'm taking it back. Nobody move. Understood? This ship now carries enough Semtex on its key structural points to blow it out of the water at the touch of Semtex this чи button. взривчатка? That's right. No one has to die needlessly. We're almost at the target. Get a move on. Ми якраз попали під час захоплення. Sell it on the streets? I was raised in Snezinsk, formerly known as Chelyabinsk 70, the nuclear research outpost. What are you talking about? After the Cold War ended, my home was bought out by the Americans. Is there a point to this sad story? Now you would understand. Land, friends, dignity, all sold to the highest bidder, the United States of America. Even the technology that gave birth to these weapons is Russian, developed by us. What do you intend to do? Russia will rise again. And Ray is the key. Неправда. I regret to inform you that I Russia have no never intention of selling rise. Metal Gear. As I said, I came to take it back. Russia destroy ourselves. Yes, returned to the Patriots. The Lale Lule Lo? How's that possible? Ocelot, have you sold us out?
I was never in your employ, Glukovich. Are you still in league with Solidas? No hard feelings, Colonel. Mother Russia can rot for all I care. Since when, Ocelot? When did you turn? I'm glad you noticed, comrade. I abandoned her during the Cold War. Ah! Metal Gear only has room for one! Glukovich, you and your daughter will die here. Damn you! Sergei, looks like you were long overdue for retirement. Traitorous dog! За що я полюбляю Metal Gear? За те, що тут дуже багато заставок. Show's over. If you wish to live, I suggest you run now. І вони реально цікаві. This ship is still in the lower New York harbor. You may yet make it to shore if you swim for your life. Ну тобто, що лошадка всіх, скажімо так, підстав. Він просто, скажімо так, замітає сліди. Так він сюди чисто прийшов вкрасти Metal Gear. Рука в нього дісталася якраз таки від Солідуса Снейка. It's been a while, brother. Who are you? You know who I am. Liquid? Not so young anymore, eh, Snake? You're drowning in time. I know what it's like, brother. Тобто рука Ліквіда захоплює тіло Оцелота. В четвертій частині вона повністю захопить його. The price of physical prodigy. Few more years and you'll be another dead clone of the old man. Our raw materials are vintage, brother. Big Boss was in his late 50s when they created his copies. But I live on through this arm! Liquid's on.
don't have what it takes after all! You're going down, Snake, with this tanker! Четвертій частині тупо топово. Коли Рей проти Рекса буде сражатися, взагалі топ. На острові Shadow Moses, де була перша частина гри. Саме номерна, скажімо так. Тому що до цього було ще дві частини, які виходили на MSX, в які майже ніхто не грав. Я в тому числі. Але трошки, скажімо так, знаю історію. Цікавився, дивився. Ну просто дивіться, я вже хвилин 20 нічого не роблю. Просто катсцена, одна велика. Snake! Snake! І все. Proceeding as planned, sir. Просто epic. Yes, at the location we discussed. Yes, I have photographic evidence of Snake on the scene. The cipher was most useful. I look forward to tomorrow morning's newsflash. I would say the Marine Corps' plans are on indefinite hold. Yes, of course, Mr. President. Сейф. Тобто, якщо ви вважали, тут буде надто весела якась гра, тут де екшон, ні, це не про МГС. МГС це про сюжет. І про, скажімо так, механіку.
Механіка і сюжет це про МГС. Так, керування не дуже у японських іграх, але, скажімо так, ти просто заплющуєш на це очі. Snake, do you remember the sinking of that tanker 2 years ago? Of course. Terrorists blow a hole in an oil tanker full of crude barely 20 miles off the shore of Manhattan. Your classic nightmare. It didn't take long for the government to put an oil fence around the whole mess. And then that massive offshore cleanup facility went up inside. Боже, як це круто виглядало. 2001 рік. I hear the cleanup isn't quite over yet. It takes time. But in the meantime, the shells become a landmark, a symbol of Ще не було ні Принців Персії, ні Half-Life 2. Approximately 6 hours ago, the big shell was seized by an armed group. Do we have an ID? Former members of the Navy SEAL Special Anti-Terrorist Training Squad Dead Cell. Russian private army members may also be involved. It's a highly trained group and they have the big shell under complete control. Діма здавав тренди тоді. Ось він. Ось він. Це персонаж, через якого цю гру просто розкритикували, як не знаю що, саме фанати серії. Тому що вони просто питали, а де Снейк? І це резонне питання, до речі. Тому що ми, за кому ми взагалі граємо? Хто це такий? Це Райден. The most important person in a sense. The most important person? James Johnson. The president? Unless the demands are met, the terrorists intend to blow the big shell out of the water. And the crude will ignite, turning the Manhattan Harbor into an inferno. That's not the worst case scenario. If the chlorides being used to decontaminate the seawater go up with the oil, toxins containing catastrophic levels of dioxins will be released. In other words, the bay's ecosystem will be wiped out, and the sea will turn into a toxic soup for centuries, becoming the worst environmental disaster in history. Я ще не граю. До речі, досі йдуть катсцени. Infiltrate the offshore decontamination facility Big Shell and safeguard the president and other hostages. And 2, disarm the terrorists by any means necessary. You should know that SEAL Team 10 is also conducting a rescue operation. Is this a joint effort? No. Foxhound remains a covert body. Don't alert them to your presence. That is an order. Я ще не граю. This is Snake. I'm now inside strut A of This is Shell Snake. How are things? We're in luck. Looks like there are no Поганяло sentries вкрав posted Снейка. here. What's the visibility? The lights on the plant struts are functioning. I won't have to use the IR goggles. Any problems? There was a brand new hole cut through the oil fence. There's someone else besides me that wanted to get in badly. That's Ale. not possible. Снейк What тут about є. SEAL Team 10? They landed on the roof of the Big Shell as planned. And by the way, Snake, we're changing your code name for all following communication. What's wrong with Snake? Just a precaution. You are now designated Raiden. Райден. All right, Raiden. You've already covered infiltration and VR training. I've completed 300 missions in VR. I feel like some kind of Все, його legendary перейменували mercenary. на Райден. Тепер він Okay, більш не we'll Снейк. skip that part. Make sure nobody sees you. If you need to, contact me by codec. The frequency is 140.85. When you want to use the codec, push the select button. До речі, тут можна вручну вводити кодеки, якщо ти знаєш їх номери. When you hear that noise, press the select button. The codec's receiver directly Це прикольна stimulates the штука, small bones прикольна of річ. your ear.
No one but you will be able to hear it. All right. I'll contact you if anything changes. First, make your way to the upper section of the big shell. How do I get up to the next level? There's an elevator at the far end of that area. Use that. Sounds good. Your new sneaking suit uses electrofiber technology, a byproduct of fiber optics research. The texture isn't far removed from rubber, but the material protects against a wide range of toxic substances. The suit itself has a wide array of built-in sensors. It is referred to as smart skin in military R&D. Data about damage to different regions of the body, including blood loss, is exchanged between the suit and the intravenous nanomachines to create a feedback system. There's a lot of pressure on my torso. Relax. The suit applies varying pressure to major internal organs to maximize performance and safeguard their functions. They call this the skull suit in Foxhound. Skull suit seems appropriate somehow. The hatch with a circular handle will open into the elevator area. Locate the hatch first. Copy that. Moving on to main mission objectives. Thanks. Таргане. Скалопендри. Фу, гадості. О боже, які вони... Не. Ненавиджу скалопендр. Це, скажімо так, моя персональна ненависть. Тому якщо я якихось тарганів, скажімо так, про якихось тарганів кажу і все таке інше, у мене в першу чергу на думку спадає саме скалопендри. А вірніше за все мухоловки. Це трохи заменше за скалопендру, але ті ж самі тварюки. А як туди потрапить? З іншого боку. Що ж тут так багато цих тварів? Так, ні, слухайте. Слухайте, ні. Ось прохід. Ага. А тут заблоковано. А як туди прийти туди? Тоді. Не зрозуміло, ну окей. Стоп. А куди мені? Не сюди? Я натискав, якщо що, кнопку взаємодії, наче нічого не відбувалось. Де таргани. Так, окей. Я зрозумів. Що я нічого не зрозумів. А якщо так стрибнуть, ні? Ні. Туди ніяк. Це взагалі не той Райден, якого ви знаєте з Metal Gear Rising. Взагалі не той. Colonel, I've sighted an enemy sentry. AN-94 and a Makarov. Those grenades, all his equipment, is Russian-made. Must be a Galurkovich man.
Grlukovich? A Russian private army that was in line to work with the Shadow Moses takeover group 4 years ago. What's their stake in this one? They must have made a deal, an arrangement with the terrorists. They become a band of mercenaries, an army without a country. Москалі завжди працюють на терористів. Вони і є терористи, тому що. У мене нічого нема. Так, раціон. Тільки раціон корисно. Бінокль взагалі не знаю для чого мені. Хоча ні, буде, скажімо так. Локація, де наче він потрібен буде. Але не сильно. Це саме він. Лискін. Colonel, there's definitely another intruder in here besides me. That's not a possibility. Not a team. Looks like a solo job. One man. We may not know who he is, but he managed to take care of every sentry in the area. They're all out cold. Whoever he is, he's got some skills. We need to get an ID. But for now, you can take advantage of the situation and get to work. There's a terminal in front of the elevator. A node. Did you say nerd? Not nerd. Node. Node. Oh. Use the node to gain access to the Big Shell's facilities network. Then what? Pull up the map of the structure. That'll let you activate the Soliton radar. The Soliton radar? True. That radar came in useful during VR training. A radar system uses biological magnetic fields as input. These estimated enemy positions are projected onto a map according to reference points collected via GPS signals and field personnel reports. We need to get to the map through the Big Shell's node to put this data processing to practical use. The node unit is about 3 feet high, should be colored blue. Each area has at least one. How do I gain access? Just push the action button in front of the node. Action button. The nanomachines in your body will take care of the security clearance and allow you access Ну, to типу, the node. від третьої особи Before розмовляє those з ним. sentries gain consciousness. Наче пробиття четвертої стіни. Третьої Stay on стіни, guard. чи яка там? Got it. Третя наче пробивається. Чи четверта вже? Четверта наче, так? Ну так. Четверта. А що таке третя стіна, я... щось не пам'ятаю. Що це таке? Ну, окей. Raiden, you won't be able to use any of the enemy's equipment. Why not? You should know that all active weapons are equipped with a personal identification system. The owner enters their required user ID information тобто, during тут the weapon айдішники з'явилися на registration or at the пушках. start of a mission. If anyone other than the registered user tries to fire the weapon, the ID system will not authorize the action. But these are black market Russian weapons. How can they be equipped with identification functionality? They must have been customized by the terrorists themselves. These are professionals we're dealing with. Російські терористи, вони якби... It's the same for the Navy SEALs gear? А, в російських терористів наче можна брати зброю. Find the ones that haven't yet been individualized. Everything you find in the item box is clean. You should know this from your VR training. Okay, I know those. Items in the item box are yours to use at will. They will be your supply source with regards to weaponry and gear. Так. Лутаємо їх. Їх можна розбудити. Скажімо так, краще не зловживати. Та ну, дай мені щось. У нього ще щось має бути. Ні? Мабуть, це на ізі моді. Випадає з них по декілька разів.
Ні, нічого не падає. Ну окей. Окей. Звідси я прийшов? Так. Я просто щось налутати хочу. Так, коднейм. Groovy. Так, окей, birthday. Ну, давайте своє дату народження. Вона буде в кінці гри. Національність. Ukraine. Ось все. Окей. В кінці буде таг, жетон тримати Райден, і типу з цим написом. Прикольна фішка. Це не Metal Gear Rising. Взагалі. Ну, щоб ви розуміли, це взагалі інша гра. Так, ну все як є. Так і лишаємо. А я правильно зробив? Чи ні? Так, черті з Konami. Я просто не пам'ятаю, чи просто потрібно було протиснути Exit. Наче потрібно було Exit протиснути. Наче так. Ну я все поскіпаю. Швидко буде. Exit потрібно було протиснути, а не на екран. Та я гадав, що викине з гри. В сенсі, тобто і так. До титрового екрану. До титульного екрану викине. This is Snake. Ні. Я ж кажу, тут швидко все буде. Але заново вводити доведеться все. Окей, тут нічого такого нема. Скіп.
Добре, що це все можна скіпати. Раніше я пам'ятаю, у ті часи в іграх взагалі нічого скіпнути не може було. О! Раціон. Не пам'ятаю, я брав його чи ні. Та на що воно мені треба? Так, вводимо по-новому. Exit. Exit. Цього разу просто exit. Четверте, 18. Ukraine. Окей. Так. Good work, Raiden. The radar should be functioning now? Remember your VR training sessions. The tool is exactly the same one. It maps the terrain as well as the position of enemy personnel. The bright dot in the middle is you, Raiden. The red dots are your enemies, and the blue cone shape represents their field of vision. Your radar isn't affected by the weather, but if you're discovered by an enemy, you won't be able to use it. It gets jammed easily, I'm afraid. It's all made from currently existing technology. You won't be able to use it in an area with strong harmonic resonance, so be careful. The big shell's layout maps. Слухайте, я пам'ятаю, якісь ачівки я не вибив на PlayStation 3. I've set aside proprietary Зв'язані з стелсом. and an analyst to work on the data too. Але я їх не виконую за це проходження. What are you я doing вважаю. here? Jack, can you hear me? Rose, you're not supposed to be involved. What's going on? Jack, I'm a part of this Раз mission. це його Colonel, жінка. what the hell is going on? Raiden, meet the mission analyst. She'll be overseeing the data saving and support. Why her? The Foxhound analyst that was supposed to take part in this mission was in an accident. Rosemary was brought in as a replacement. An accident? And according to the files, she knows you better than anybody else. Rose may be in the service, but an intelligence analyst is no field officer. Not to worry. She has our technical staff at her disposal. She's never been a part of a field mission. This is insane. I have my own reasons for selecting her for this mission, soldier. Colonel, I fail to see... I know your VR training performance in and out, but sometimes that's not enough. You're familiar with the Shadow Moses incident? You know I covered it in VR. If there's a crucial tactical detail that case taught us, it was the power of the operative's will to survive. I was trained to Боже, fight. я дещо My згадав. personal Мені, feelings have no мені place in a потрібно mission. We дещо learned that it doesn't work that зробити. way. And on the field, you need all the help you can get. Jack, you're stuck with me whether you like it or not. Rose, Зараз You швиденько need зроблю. someone to watch your back. But I have conditions that need to be met, Colonel. What is it? I'll perform my duties and save that mission data, but I'm aware that technically I'm not part of the mission control team. After all, I'm just a normal girl who's worried about Jack. But that means, Colonel, that I am not required to follow your orders outside of my immediate duties. Jack is not simply a field personnel for me to track. His safety comes first to me, not the mission. And because of that, I will be monitoring and keeping a record of every communication you have with him, Colonel. Given the circumstances, you're free to do what you see fit. Hey, I prefer this to Я being ще kept in the водичку dark. налью. I'd like to Я make a знаю, request if I may. гучно. Of course. Мікрофон в His мене handle is дуже Raiden. чутливий. For the duration of the mission, could you call him that? Yes, sir. All right, Raiden. Let me know when you're ready to turn in a save. The proprietary save Ваше frequency здоров'я. is 140.96. I just switched frequencies. Ух, пішла мінералочка. Do you know what day it is tomorrow? April 30th. Is there something special about it? Isn't there? I can't remember. I'm sorry. Oh well, I'll keep trying till I hear the answer. I'm gonna let you go now, Jack. Take care. 30 квітня щось там відбувалося, я вже не пам'ятаю. Якийсь День Незалежності чи щось таке. Оу,
Вони прокинулись. Raiden, the enemy sentry is regaining consciousness. Be careful, Jack. Find somewhere to hide until the elevator arrives. You must stay out of sight. Так. Стелс. Та я ж по стелсу! Тварюка. Тут нікого нема. Тварюка, та що ти? Окей, я зрозумів. Ну йди сюди. Ні, потрібно ще. Де він тут? А ну йди сюди. Нормально. Він, до речі, на один удар більше б'є, ніж Снейк. І він кльово стрибає. The terrorists call Момент themselves Sons of істини. Liberty. Sons of Ось Liberty? він. The name of their leader is Solid Snake. Це хлопчик чи дівчинка? Це Райд. The hero of Shadow Moses? So that's why you changed my code name. Right, but he can't be the Solid Snake. He died 2 years ago on that tanker after he blew it sky high. Ред. Could he have survived? Вінтон Фліт. Not a chance. Colonel, I'm on the roof. There are no sentries, but it would only take one to spot me in this light. You never had daylight VR training after all. Stay extra sharp until you can find a node to log in from. What about the commandos? SEAL Team 10 has landed on struts B and C. And the president? Seems he was spotted on Тобто strut МГС B. зараз буде, скажімо Strut так, B? нагадувати такі класичні ігри. Тобто ви проходите якусь частину гри, потім з'являється бос, ви його проходите, і потім ще якась частина гри. І так буде. І так кожен МГС, в принципі. So the whole thing is shaped like two Проходиться. hexagons connected end on Окрім end. четвертого. Четвертий там дуже нелінійно якось показує сюжет. В тому плані, що там немає одної конкретної, скажімо так, механіки. Тобто ти там йдеш до боса, проходиш боса, а потім ще якийсь відривок гри. Там взагалі, скажімо так, після босу може якийсь новий, скажімо так, фрагмент гри з'явитися, та все таке інше. Тобто все нове може бути. Мені отут подобається. Він на лайні сковзає. Срані чайки! Сюди теж не потрапити ніяк. Та йо... М9 це ж наче автомат тут такий. Чи ні? Чи це той пістолет? Так, а куди мені? Так, стривайте. Не сюди. А! Може тут? Двері якісь? Та ні. Щось я згадати не можу. А може поверху? Ні, поверху тут теж ніяк. Ну і не вниз мені точно. Краще, скажімо так, потриматися, тому що чим більше я тримаюсь, тим більше, скажімо так, в мене левел зацепу буде. Тобто ви бачите, в мене зараз перший. Я витрачаю дуже багато енергії через те, що звисаю. Потрібно це качати. Теж. Прикольна річ.
Може десь проповсти? Точно, в мене ж є перша особа. А може з цього боку? Кудись? Ні. Не тут теж. А може там з іншого боку? Ось і тут? Теж ні. Стоп, а куди? Куди? Оці двері? Ні. Щось легке, але я не пам'ятаю, куди. Мені намагалися подзвонити. А в мене нема пушки досі? Ні, нема. Сенсор, ні, не сенсор. Ну що ви дивитесь на мене? Ну заблукав я тут, бляха! Так, стривайте. Так. Ryden, look at that wire fence. You may be able to crawl through it. Crouch down using Я the crawl навіть button. не Then push помітив the left stick to від the першої direction you want to особи. move. Push the crawl button again to stand up. You can Я use навіть weapons не even while помітив. crawling. Ну This я is different дивився. from VR training, so you keep that in Тут mind. графон дистричний, тому я... Ну і це Unreal, просто побачите. О! О. Зброя є. Патрончики візьмемо зараз. А де? А де патрони? А, з цього боку, точно. Що таке? Що ще? Ryden, SEAL Team 10 is in. Do we really have no line of communication with the SEALs? They don't know a thing about us. You know we work in the dark, and this mission is no exception. Only a few people know about your presence here. There's no need for concern. This operation is under Pentagon's direct command, and the NSDD came from the Vice President and the Secretary of Defense. Your mission may be top secret, but it's gone through the usual channels. Шпигунські ігри. Ну, МГС була грою завжди про шпигунів. В цьому і сенс. Скажімо так. I'll go check the roof. I'll leave the first floor to you, okay? Understood. Colonel, I've located the node, but it's under heavy surveillance. I can't get in any closer. Distract them. Try making some noise to draw their attention away. How? Flatten yourself against a wall and hit the punch button. Got it. Я зараз подивлюсь, що тут по ящиках. Ага.
Патрони для Сокома. Це ФАМАС. Просто в народі. А для чого тут комп'ютер? А, ну просто тут змінювати можна фігню усіляку. По механіці. О! Я не хотів, я випадково! Ні! Запізно. А ні. Ні. Відміна. Відбій тривоги. Відбій повітряної тривоги. Raiden, watch your back. That's a cipher, a type of UAV. If it spots you, it will alert enemy personnel. Exercise extreme caution. But you can use chaff to set up an interference field. That'll knock its sensors offline for a while. Try to locate some chaff. Ну тут орлани літають, коротше. Some of the UAVs may be armed. Be careful. Вони стріляти не вміють, тільки літають, дивляться на нас. I just intercepted new intelligence on the operation being executed by SEAL Team 10. Хоча ні, вміють. As I said before, they need to be kept in the dark about our presence. Я, скажімо так, не полюбляю тут заморачуватися з цими дронами, тому що я ненавиджу літючих противників. Я їх просто полюбляю знищувати. Так простіше. Тому що тобі ще повертатись на цю локацію потрібно буде, та все таке інше. Alpha Zero, respond. All Alpha, respond. Raiden, the President's life is in danger. Head to Strut B now. В мене нема літального зброї. З чого я стріляти-то по ньому буду? Слухайте, я такий розумний. Рост це... Вона зберігає гру. What's up, Jack? Сейф. До речі, тут сейви можна з однієї консолі на іншу, скажімо так, перевантажувати. Я так робив, щоб платіну отримати в третьому МГСі. Не зовсім все вийшло, скажімо так. У другому МГСі в мене не вийшло, скажімо так, сейви з VR-місії перенести, а вони в мене там всі пройдені, а на PS3 ні. А їх проходити дуже довго, я їх місяця півтора проходив. Це просто жесть якась. Rose, there's something I need you to do as an analyst. What is it? It has to do with Solid Snake. The leader of this takeover incident is claiming that he's Snake himself. The legendary mercenary? I need as much data on him as possible. Everything they have on him after the Shadow Moses incident. He's dead now, isn't he? Yes. Should be a burial record somewhere too. You should be able to request top-level security clearance from the Colonel. That should get us into the most classified material. I'm on it. I'll contact you as soon as I find out something. Ні-ні-ні. Давайте тишком-нишком по-швидкому. Спустимось, візьмемо лут. Поки ви на верхній палубі, мені потрібно наверх. Тобто на верхньому рівні.
Це ж не палуба, я ж вже з танкеру зійшов, скажімо так. Усього в цих локаціях буде вся гра. На цих платформах. Так, слухайте, а мапи в мене нема. Та боже. А я не можу забратись? Сюди, щоб журнал дістати, ні? Я просто не розумію, куди той солдат дівся. Куди він пішов? Нормально, нормально, нормально. Відчекав я його. Так, лут буде, ні? О, раціон. Давайте до сну відправимо його. Теж зачинено. Де хлопина? О-оу. О-оу! Вони щось запідозрили. А я не можу туди нагору якось забратись. Чи мені сюди треба? А, ні. Це перший поверх просто. Ну вони не встигли, скажімо так, покликати підмогу. А як туди пройти? Я ж бачу там С4 чи що то. А, то потім потрібно буде, я так гадаю. Зараз потрібно зрозуміти. Це що? Ага. Так, ні. Коли вони, коротше, питають його про статус, краще, скажімо так, на іншу локу пройти-вийти, щоб, скажімо так, не активувалась тривога. Здоровенько були, ради бачити, що в тебе все добре, дружина привіт передає. Ну, я, скажімо так, з твоєю дружиною не знайом. Ну окей, скажімо так. Всім привіт. Все одно. Ну, у мене більш-менш все добре, як бачиш, так. Вона тебе знає. То звідки? Та будь того не може. Слухай, куди йти? Стоп, може... Може сюди проповсти можна? Десь точно можна проповсти, але я не впевнений на 100%. Я впевнений, що десь тут... Ні. Все.
Пішов процес. Твою мать! Скільки їх тут? Ні, мені тут дупа. Мені тут дупа, я все. Я не зрозумів, куди йти. Нема сенсу раціони жерти, я просто буду спочивати. Все, я зрозумів. Все. Стрімив знає, каже, що в тебе голос як в казкового персонажа. Це комплімент. Казковий персонаж? Це... Я не розумію, де в мене тут казковість якась. Я як чую себе, мені завжди противно. Якийсь чорт просто каже, якісь незрозумілі речі. Я впевнений, що кудись можна іти, але є одна... Я зрозумів, як дістати журнал. Я зрозумів. Опа! Та що таке? Та ну... Стрибай! Та-та-та! Не падає, стрибай. Ні, не хоче він тут стрибати. Я отак от хотів. Опа. Фін зробить. Ні, не встигаю. Не встигаю. Встиг. Ось про це я і казав, що я десь щось забув. Я реально забув, куди йти. Просто з кайфом. Сюди не можна потрапити. Тоді. У нас ще є варіант. Десь тут на горі щось можна зробити. Ні, не повзем. О! А, тут я і був. Новий лайк за голос, Імхо, ти спокійно актором озвучуванням має працювати. Та я знаю, що там таке. Діл зроблено. Знов праця. Я отримав владу, якої не мав мій батько. Життя занерзуло. Треба побудувати зікурат. Ні. Та що куди йти? Я і перший, і другий поверх передивився. А може... Де солдат? Де я його залишив там? Слухайте, може у нього є картка, а я... Ні-ні-ні. Мені здається, в нього є картка. Я би хотів би озвучувати анімешних дівчат. В аніме. Нормальна тема, мені здається. Так, ано, де він там? Ано. Солдат спить, служба йде. Давай. Так, патрони. Хіба хентай? О, сенпай! Ну трошки можу, так. Та ну що за... Ні, слухайте, давайте я сховаюся. Може сховаюсь? Вони прийдуть, і я їх всіх вирублю.
Може в них щось буде. Everything else is normal. Я по твоєму виконанню подивився Володар Перснів або Зоряні війни, щось таке тепле і лампове. Ну, можна, скажімо так. Тікайте, телепні! Ні! Гендальф, ні! А де вони? Вони ж наче зайшли. Перевірити все. О! Freeze! Are you going to shoot me? А ти і так заснеш. Ні, сюди не забратися. Так, ну мені це не подобається. Я ще буду перевіряти. Ну реально тут нікуди не можна прийти? Реально. Ну я дірки ніякої не бачу. Якби вона тут була, я б проповз. Так, ну окей. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ні-ні-ні, хлопці. Мені проблеми не дуже потрібні. Тут нема сенсу. Висіти теж. Не. Скільки часу займе пробне проходження? Десь годин 8. Якщо я не буду тупити як зараз, бо я реально просто не пам'ятаю, куди мені йти. Може тут є десь проход, але я просто його не бачу. Ну, вибачайте, ну. Я реально не побачив. Це майже Unreal. Його тут побачить було. Я просто коло зробив. Ну окей. Тут я нічого зробити не можу. Давайте повертатись. Вибору я не бачу ніякого. Тільки повертатись назад. Та є. Десь картку потрібно знайти, хоча б якусь чи другого левелу, чи... ну, другого, третього навряд чи знайду. О. Ну так, я тут ще не налутався, може тут десь і картка реально буде. Так, двері відчинили мені.
Та йо! Ні-ні-ні-ні-ні! Врубаємо. Це на нафтовій вишці все відбувається. Ну, щось на кшталт цього. Тут вся гра на ній буде зав'язана. Тобто танкер і ця вишка. Тут злих руських теж потрібно знешкоджувати. Ride and watch out. There are sentries posted on the connecting bridge. They will spot you if you continue on course. Any recommendations? Зараз такі ігри не Use the роблять. hanging mode. Скажімо так. Face any waist-high railing and push the action button to clear the railing and hang over the Блін, side. потрібно було качати. Once there, you can move sideways while keeping out of enemy sight. Ну окей, зараз прокачаємо граплінг. Don't forget the grip gauge. It will keep decreasing during a hanging maneuver, and once it runs out, you will fall. Ну, насправді тут можна і просто їх перестріляти без стелсу, але... Для чогось він же потрібний. Трохи прокачаємо. Давай. Де в цей бік? Опа. Ні-ні-ні! Давай! О боже, як я встиг! Давай по стелсу, ну я і намагаюсь. Та ну ти шо, ну! Стелс зруйновано! Мене просто пхнули в двері. Мене просто пхнули в двері. Це не я дострибнув, мене так пхнули. Вдало. Скажімо так, флешбеки з першого Metal Gear. Я коли вперше грав в гру, я не знав про це. Потім вже передивився, скажімо так, проходження першого Metal Gear, і я зрозумів. Відсилочку таку. Але тут це інший персонаж. Це вампір. Вем. Ні, Вамп взагалі крутий персонаж. Дуже крутий, мені дуже подобається. Як персонаж. Він прикольний. Fatality. What's going on? Alpha, respond!
І зараз з'явиться Пліскін. Якщо хтось не знав, скажімо так, Кодзіма, саме образ з втеча з Нью-Йорку та втеча з втеча з Лос-Анджелесу взяв образ Снейка, Пліскіна. З фільму. Там, де Рассел Кроу грає. Ой, тобто, боже, Рассел Кроу. Курт Рассел. Так. Курт Рассел. Трошки спутав. Get down! My name is Pliskin. Where is he? Що за сутінки? Вампір? Так. Ну, скажімо так, в четвертій частині все пояснюється. В четвертій. Хто він та що він? І чому він такий? В нього наномашини, скажімо так. Тому він безсмертний. Shoot him! What are you waiting for? Vamp, Yeah, Queen? are you all done cleaning up? Yes, but wait till I tell you what I found. Something interesting? I'll tell you in person. Where are you? In the central unit with the president. Be right there. Хлопці та дівчата з паранормальними здібностями. Але на все це є пояснення. My name is Pliskin. Iroquois Pliskin, Lieutenant Junior Grade. Are you a Navy SEAL? How did you get in? Fast rope descent from a Navy chopper. Have I seen you before? That suit. Are you Foxhound? That's right. Foxhound was disbanded. Huh? Where were you before Foxhound? Delta Force? I was part of the Army's Force 21 trials. Force 21? That's about tactical IT deployment, right? До речі, через ось оці всілякі заставки і відмінили МГС-3 та 2. Саме через те, що ліцензія закінчилася на оці записи, а продлівати Konami не захотіли. І все. Їм, скажімо так, простіше було просто видалити ці ігри, і тобто в них вже ніяк не пограти. Лише піратити та купувати на дисках. На дисках ви знаєте, як важко зараз знайти ігри для PlayStation 3. Тому самі думаєте, як здобувати? Лише піратити. В сторі не купить. Видалили.
War is a video game. What better way to raise the ultimate soldier? Ось що така ситуація. Нічого ще драма. So you're Так, saying ліцензія that VR закінчується, training is some Конамі kind of черті. mind control? Right. What's going on? The Alpha team from Navy SEAL 10 is dead. No, a single survivor. The kid's wired with nanomachines. Nanomachines, What about son. the president? Looks like they took him somewhere else. I see. You said there was a survivor from SEAL Team 10. Yeah. Lieutenant J.G. Блин, я коли бачу рейтинги, я не можу. В мене грає у голові пісня Standing Here I Realize. Я просто не можу нічого зробити з собою. Так, це інша гра, це не Rising. Це взагалі просто стелс. Але все одно грає ця музика в мене. What the hell? A Navy captain. О, щось поплахело. You alright? Give me a few minutes. Must have lost a few more pints than I thought. What was that man just now? That blood-sucking freak. That was Vamp. Кровосіся. He's Romanian, a wizard with knives, as you saw. The way he moved didn't Румун. seem human. You won't see that in VR, I guarantee. What is he? One of the members of Dead Cell. Dead Cell? Him? A special forces unit created by ex-President George Sears. The name was originally intended to reflect its anti-terrorist functions. The unit would launch unannounced assaults on government complexes for the ultimate terrorism simulation. They were needed to show VR troopers like you how to deal with the real thing. But around the time their original leader died in prison, the unit began to unravel. They were always close to the edge, but they became more and more extreme, began to go after US allies, even civilians. We estimate that no fewer than 100 Пошли people масони died as a ілюмінати. result Ну of тут actions the Dead реально Cell arranged така on their тема, own. скажімо так. They were out of control. Ну, я кажу, вся гра, сама серія Metal Gear, вона зав'язана на політиці. There are only 3 left now, and you just Тут saw one of them. основна тема це політика. How should I know? I told you they were on the lunatic fringe. Ну, мені цікаво. He says he's Не Solid знаю як Snake. кому, а Snake died 2 years мені ago. цікаво було таке почути і взагалі в таке пограти, тому що раніше я такого не бачив, щоб так прискіпливо до всього ставилося, просто кожна мілісекунда, скажімо так, тексту, вона прям направлена на те, щоб ти просто, скажімо так, погрузився в цей сюжет. No, he's not involved in this one. His body was positively ID'd 2 years ago. Snake is dead. And buried. What about the other soldiers? I saw Russian equipment too. Former Soviet military. They're probably mercenaries. Russian equipment. The big shell is too much ground for just Dead Cell members to hold down. You weren't briefed on any of this? And you came in alone to boot? Why? What are you really doing here? Can't tell me, huh? Fine with me. I don't smoke. Keep it anyway. May come in handy. А стоп, а я тут вмію користуватися Take this too. Наче ж я не використовував жодного разу цю. Як це буде українською? Зажигалка. Я просто не курю, тому в мене питання. В голові крутиться слово, але згадати не можу. Запальничка, точно. Remember my frequency. Дякую. It's 141.80.
Потроху вивчаємо I've українську. been briefed on this plant's layout. If you need information on the place or about Dead Cell, Я полив contact me. 15 років, але кинув 4 роки не палю. Це гарна справа, скажімо так, кидати, але колишніх крильчиків я вважаю, що не буває. Але все залежить від людини, чого вона хоче. Raiden. Raiden? Strange code name. Makes up for the boring one my parents gave me. Maybe I'll find out someday. Я, скажімо так, оці дитячі, скажімо так, забавки по типу курити і все таке, мені ніколи це не приваблювало, тобто я не йшов за толпою в цьому плані. Всі навколо мене курили, а я такий, на що воно мені треба? Типу, мене всі хотіли змусити, скажімо так, курити. Так, 4 є. Зараз десь дадуть мені цю штуку, яка вміє заморажувати бомби. О. Fortune. Вона, якщо я не помиляюсь, француженка. What the hell is that? Come, put me out of my misery. This is impossible. Nothing will hit her. Is she the one they call Fortune? Блін, хотів би я на PS Vita купити цю гру, але просто не можу. Вона коштує там 1800 гривень, я питав, у одного хлопця там була. Для мене це дуже дорого. Вона ж в мене була, тобто вона, може, і є у мене, зараз я подивлюсь. Зараз вимкну віту. Я пилив пачку за день. За теперішніми цінами це 2000 гривень на цигарки в місяць. Ще й шкідливо, я краще на щось інше гроші витрачу. Краще притулі скину, ну так. У мене, до речі, заставку з Metal Gear Solid 3. Я фотографував, ну, погано видно, звісно, на вебці. Зараз подивлюся, просто самому цікаво. Так, в мене є Metal Gear Solid HD Collection, ось воно. Але запустити наче не вийде. Тому що вон... Так, помилка. Шкода. Тому що по підписці гра була. I'm so sorry, my beauties.
I'll see you again someday. Це фортуна, її пулі не беруть. Ха-ха! Що це за хентай пішов під саксофон? Ну, така мелодія. Приємно. Дуже приємно, мені подобається. Colonel, SEAL Team 10's Bravo team was wiped out. I see. What happened to the cargo choppers? Both of them are at the bottom of the harbor. Looks like your new hosts have a Harrier too. A Harrier? What is this? Calm down. It just means they anticipated the attack. What? Besides, since the SEALs drew their fire, your infiltration went off without a hitch. On top of that, we know their defensive capabilities. Are you saying this was all a fake? Якщо що, я текст весь не розумію. Я... Реально, для мене МГС-2 дуже складний в плані перекладу. Я просто... Більше ніж 50% тексту я просто перекласти не можу. Просто Unreal. Третій я весь можу перекласти. Другий для мене дуже складний. Третій дуже реально сама, скажімо так, найкраща гра для тих, хто не знає англійської мови. Просто заходиш і там текст буквально найпростіший в третьому МГС. Все простими словами розповідають. Я всім рекомендую третій МГС пограти, хто не знає англійський. Тому що там він простий. Get to Strut C and find him. Understood. But I need to ask you something before I go. Make it quick. Who are they? Dead Cell, I mean. They couldn't hit her no matter how hard they tried. And that vampire too. It's like being in a nightmare. Ну це тіма хлопців. Jack, snap out of it. And you, Rose. I can't believe you're on this mission. I keep thinking I'll wake up. Raiden, this is real. And that's why you won't wake up. But nothing seems real. I've made up my mind to stay with you. Whether this is real or a bad dream. Скажімо так, тут у другому МГС реально тема по типу, що реально, а що ні, задіюється, скажімо так. Тобто ти не розумієш, що реально, а що ні. Тобто Кодзіма сам намикає, там, скажімо так, є один момент, де, скажімо так, четверта стіна ламається з цим питанням. Де ти реально не розумієш, що реально, а що ні. Там буде куб з VR-тренування, в якому навчався Райден у реальному житті. Ну, в грі я маю на увазі. Ну, тобто у місії. Що, може, це і є все, що відбувається в VR-тренування. Добрий день. Так, а можна комусь подзвонити? Jack, do you need to save? Так. В Папа Роч є трек Dead Cell. Цікаво, чи є зв'язок? Ні. Ні. Однозначно ні. Я Папа Роч там пару треків лише чув, але точно не цей, мені здається. Are you okay? Yes, thank you. It really scared me at first, but I think I've gotten used to it. I'll be behind you all the way, so don't worry. I guess women really are strong. Not quite. It's not women that are strong. It's me. Райден, ти сам на women похож. Actually, that's not true. It still scares me to death. But I'll be strong. I'll try. For you. Good luck. Якщо що, я цілую. Це звук, що я цілую. А ще можна було якось зробити так, що типу можна було подзвонити
і сказати з цього приводу. Я не пам'ятаю, як це робиться. На жаль. Але було б забавно. Є така, скажімо так, група, яка пісні робить, скажімо так, про ігри. Називається, якщо я не помиляюсь... Ні, не помиляюсь, я забув, як зветься група. Блін, я забув. Вони співали пісню про Metal Gear. Там реально нормальні такі пісні, прям серйозні, кльові. Не просто так по приколу, типу, записано, а й саме серйозні такі пісні. Згадати, як група зветься. Якщо згадаю, скажу. Don't go pointing that thing everywhere, kid. What's your name? My name is Peter. Peter Stillman. Lecturer at Navscolio at Indian Head. Also a consultant for the NYPD bomb squad. A poor old man who got dragged along for this picnic. I thought you'd retired. I did. Can't keep up with everybody, as you can see. A famous church got wiped off the map thanks to me, with too many lives inside. All I lost was this leg. So you're the bomb disposal guy. Kid, this is the bomb disposal guy. Open any explosives disposal textbook and you'll see Так, his час мені повинні дати цю штуку, яка заморожує бомби. Why did they bring you out of retirement then? Because the terrorist group here includes one of my students, the Emperor of Explosives, Fat Man. He built an atomic bomb when he was only 10. I created him in a sense. And that's why you're here. I'm pretty rusty. I was supposed to supervise the bomb disposal. Looks like it was taken care of before I had my turn. I wouldn't say that. There are at least 2 people here who can claim to be experts at bomb disposal. Are you two with SEAL Team 10? I didn't see you at the mission briefing. Oh, we're with another squad. My name is Pliskin, Lieutenant Junior Grade. Honored to meet you, sir. Mr. Pliskin, do you have any experience with explosives disposal? Don't worry about me. And he looks young, but he can do it. But we need more manpower. I'm, What's your name? Raiden. That's an odd name. Any other survivors? There was also an engineer with me. An engineer? Просто прикиньте, з цього хлопчика, який всьому дивується і все таке, просто машина-вбивця становиться у Райзінгу. Взагалі не той персонаж. Абсолютно різні характери. I never heard anything about that. He had official orders with him. We'll leave that for later. Right now, we need to figure out how to deal with all the bombs. But there's no one left from the SEAL's EOD squad. Yup, so we have to do it ourselves. But I've never defused a bomb before. Hold on a second. Все буває вперше, як то кажуть. Нікого бомбу не знешкоджував, будеш знешкоджувати. Assist him in any way possible to clear the C4 from the structure. Colonel, you know I've never been trained in bomb disposal. МГС-5 Снейк також вже не те. То взагалі не Снейк, це прикол якийсь. МГС-5 це не канон, це срань. Там сюжету нема. I wasn't informed of that. It's probably something the SEALs decided on their own.
Я кажу, єдина річ, яка реально сюжетна, яка щось дає взагалі з поняття, то це те, що є Metal Gear Sahelanthropus, та з нього зробили два Metal Gear. Рей та Рекс. Все. Більше нічого 5 МГС мені не дав в плані сюжету. На жоден з питань, які залишилися, не відповів. На жоден. Тільки більше питань додав. You won't actually be dismantling the bomb. That's not for amateurs. What we'll try here instead is a temporary freezing measure. Here, look at this. This is a C4 bomb. It's live. You can see it pulsing. Now you spray this on the sucker and there we go. Simple, huh? The spray freezes the detonator instantly. How long does the effect last? There's no way the thing can detonate in this condition. Even if you leave it alone, it'll stay out of commission for at least 24 hours. That's enough time. If we had the manpower, I'd recommend complete disposal. But this will have to do. The spray can be used from several yards away. Now check the floor, ceiling, walls, under a table, everywhere. Try to imagine the locations the bomber would choose. That won't be easy. We don't know a thing about Fat Man. Is there anything that'll help us locate the bombs? Here, take this with you. It's what they call an ion mobility spectrometer. It can recognize ionized gas emitted by C4s. The what? In other words, that little gadget sniffs out C4's scent. That's right. I've established a link up with your radar network, so any scent detected will be represented visually. Have the sensor activated and keep your eye on the radar. What if he's using some other odorless substance? I know Fat Man well. I know how into his own aesthetic. Ну, про Фетмена, до речі, Фетмен взагалі як персонаж тут не розкритий. Він один раз всього з'являється за гру, ти його виіграєш і все. Тобто він не розкритий зовсім. Тільки під час бою ти знайомишся. Ні до цього ти його не бачив, ні після цього ти його вже не побачив. Even at Indian Head, he got special treatment. I remember some people called him one of the fat cats. Maybe that's what started all this. I didn't teach him the most important thing I had to tell him. There are some things you have to pass on. The trick is to know which one. Right. All I taught him was skills. До речі, ще можу сказати таку річ про саундтрек самого, ну, тобто, основну тему Metal Gear Solid. Чому її прибрали з 5-ї частини, наприклад? Тому що, скажімо так, російський якийсь там композитор, скажімо так, дуже схожу тему замотив. Кодзімі це не сподобалось. Там Антон Логінов щось йому там включав, він слухав такий, ну, щось схоже. Don't forget that you need the radar to use this system. Log into the node at every strut and turn the radar on. Шкода, бо тема мені дуже подобається в МГС. Вона надто крута. Як реально у крупномасштабних бойовиках, блокбастерах якісь драматичних. Ну, Кодзіма ніколи не шкодував на хороший саундтрек, я вам так скажу. В жодній з своїх ігор. I taught him the techniques he uses. His ideas are based on my theories. Тому ж Death Stranding, він взагалі там композиції однієї групи викупив. Ще окремий саундтрек від групи Churchless. Ну, я її так зву. А так він саундтрек від групи Low Roar викупив. Considering the shell's architecture and composition from an engineering standpoint, that's my conclusion, and it's exactly what he would have decided. В 5-му МГС там і група Європа була,
І... Як тебе Death Stranding, до речі? Ти ще питаєш? I'll take care of Shell too. Take this. До речі, грався. Ось отак. Кодзіма Гелій. Security card issued to Shell personnel. Я його купив ще до того, як він вийшов на ПК. Я його вже тоді пройшов. Я дуже чекав на Death Stranding. Дуже чекав, дуже. В мене такі сподівання були на цю гру. Вона дуже, скажімо так, привабливо для мене виглядала. Я ще й фанат Metal Gear. Я просто не розумію, як могло стати щось погане. Ну, нормальна гра. Гелій. Кодзіма Гелій. А гра непогана. Вона дуже медитативна, скажімо так, не для всіх. Дуже не для всіх. Тому що реально гра про ходьбу. No, I'm going. The two of us can handle it, don't worry. But you'll just slow us down with that leg of yours. There's a war going on here. I don't have time to babysit anymore. Why don't you just let us handle the grunt work? You can tell us what to do over the radio, like in the original mission plan. all right. I'll give you instructions from here. I may also need to prepare a backup plan just in case. In case of what? Good luck to both of you. This is a dangerous one. Who dares, wins. If anything comes up, let me know. My frequency is 140.25. Good luck, kid. I'll see you later. До речі, мені здається, що в МГС-2 це перші люди, які взагалі motion capture використовували. 2001 рік. Тобто ви бачите, як в них рухаються тіла. Так, в них рот, звісно, відкривається не дуже, тому що він зроблений вручну. А ось тіла в них рухаються правдоподібно. Це motion capture була. Кодзіма мені новий Silent Hill мав робити, чи це мені не снилось? Ні. Він робив Silent Hills. Гра називалася. До цього вийшла демка під назвою PT, Playable Teaser, яка була доступна у 2013 чи 2014 році. Я її скачати не можу. Її ніхто не може скачати, цієї гри не існує, скажімо так. Це була безкоштовна демка, але вона, скажімо так, наче не існуюча гра. Там головний герой мав бути Норман Бидлос, який якраз таки зіграв головного персонажа в Death Stranding. Ну і... скажімо так, Канамі просто відмінили Кодзіму. Сказали, що він розкрадає майно, і все. Просто закрили проєкт. Разом з МГС-5. Просто в один час і МГС-5 пав, який вже, скажімо так, більш-менш нормально виглядав. Кодзіма казав, типа, хлопці, я розумію, що багато грошей було витрачено на це все. Але просто зрозумійте мене. Я хочу зробити нормальну гру, щоб вона всім подобалась. Реально 5 МГС міг би бути шедевром. На роки. Але Канамі сказали, нам потрібні бабки. Кодзіма. Ля, як класно. 2001 рік. Нормально треба. Ля яка. Так, а ну-ка вони хочу. Блін, я нещодавно останній свій кавун, який був у мене на грядці, зірвав, і він просто вже жовтий був всередині, це просто жесть.
Так, тепер бомби розміновувати треба. Конамі мегакорпорація зла, як тобі ходячі мерці. Серіал чи гра? Серіал мені подобається. Гра мені подобається, скажімо так, набагато менше, але перший сезон від Telltale непоганий. Не грав в Overkill Walking Dead, не грав в інші Walking Dead. Про гру вперше чую. Від Telltale. Вони там, скажімо так, конвейер запустили. Про Мішон зараз нова гра виходить. Теж від Telltale. Тобто два доповнення, скажімо так, окремих від основної серії Telltale'івської. Про Мішон. Я не пам'ятаю, як зараз нова гра про Мішон зветься. Я пам'ятаю, що минуло так і звалось Мішон. Блін, дарма я його виробив. Він потім, скажімо так, його будуть звати. Ну окей. Раз вже почав. Викликати по рації просто будуть. Я пам'ятаю, що тут в цих ще може бути бомба. Так. Ні, не тут. Ой. Сенсор. Угу. This is Raiden. Disposal of the C4 in Strut D is complete. Ну, скажімо так, у ходячих мерців ще дуже багато, скажімо так, колаборацій різноманітних. Anything wrong? Maybe. В Dead by Daylight, в PUBG, в Tekken 7, ну, коротше, багато де, дуже багато де. Я навіть я запарюся перераховувати де. Ну, скажімо так, якщо не грав у ходячих мерців, до речі, рекомендую пройти, це просто сюжетне інтерактивне кінцо. Квест інтерактивне кіно. Якщо щось подібне полюбляєш, то можеш пройти. Одноразова гра, але дуже, скажімо так, драматична. Дуже драматична. Набагато, скажімо так, сильніший сюжет, ніж у серіалі. Набагато сильніший. Ті, хто писали сюжет, це реально люди шарять. Але проблема всіх ігор Telltale, вони всі однакові, в тому плані, що графон не змінюється, сюжет так змінюється, він драматичний усюди, тобто реально трогає у кожній грі. Ну, скажімо так, у кожній грі, скажімо так, свій сюжет, і він хороший, завжди. Але просто тобі набридає, що механіка одна і та сама. Я так можу сказати. Якщо одну-дві гри пограти від Telltale, ти просто зрозумієш, як всі інші працюють, їхні ігри. Так, я розмінував все. Я просто не подивився. Зараз швиденько туди-сюди зганяю. Так, наче все розміновано, все. Йдемо далі. Ой, не те. Та ну, визначайтесь. Нормально.
Дякую за пораду. Мушу бігти, барон. Гарного стріму і мирного неба, все буде Україна. Тобі теж, скажімо так, не хворать. Не боліти. Давай. Удачі. Дякую. За патрони. Він в мене як пес патрон. Патрони приносить. Там ще потрібно буде повернутися. Я пам'ятаю, у самому початку там була С4 закладена. Чи не потрібно? I've taken care of that annoying fly. What's the situation over there? Puzzling. I saw a man dressed like a ninja just now. Ninja? It's the only way to describe it. A kind of cyborg ninja complete Потрібно with a sword. зробити дещо. Тому що в мене чомусь на телефоні просто все висне. Olga, are you sure it wasn't an Arsenal Tengu? Don't be a fool. Think I wouldn't know the difference? I've never seen field gear like that ever. All right, we'll intensify patrols. Anything else? Actually, one more thing. You'll find it hard to believe, though. I saw a man hiding under a cardboard box. Where? On the connecting bridge to Shell 2. So you believe me this time? I've seen someone use that box trick before. We'll lay a trap on the Shell 2 connecting bridge. Over and out then. Freeze! You must be one of Dead Cell. Of course not. What a thing to say. Drop your gun! Not a chance. Тут насправді Ольга за нас. I saw a female soldier. Russian. Must be Olga Gerlukovich. How do you know? Unlike you, I've been briefed. She's not a Dead Cell? No. She commands a Russian private army. They must be the ones patrolling the big shell. That's right. She's led the group ever since her old man, Colonel Gerlukovich, died. Watch yourself with her. She's a tough one. О, Фетмен. Тут ми будемо з Фетменом сражатись. Та йо. А що таке? А чому я не можу використовувати? О. Да що? Якось погано. Да! Ні-ні-ні. Дай! Ні-ні-ні, тихо, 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 тихо. Я його можу скинути чи ні? Воно обережно, воно так. До побачення. Ха-ха-ха.
Так, солдати йдуть? Прийшли. Так, ну. Никаємось. А тут нікого нема. Все, він спустився. Тактик. Не знаю, що робить, вигадай. Ні, я зарано сюди прийшов. Реально там всі 4 на початку ще потрібно було розмінувати. Так, беремо пістолет. А там нічого нема? У тому боці. Чи я... Угу. Та... О, міна. О, якраз для Фетмена міни нормальна тема взагалі. З кайфом. Заміную все. Всю локацію. Він просто на коньках катається. Блін, а в мене що, мапи нема чи що? AR-сенсор. А де в мене мапа? У мене ж була мапа, коли я за Снейка грав. Чому? Що тепер? Чи так і було завжди зарайдено погано все? Чи в мене баганулась мапа? У мене багато питань. На які я відповіді точно не знайду. Та ну. Я швиденько. Ну зараз у мене хоча б пістолет є, я зараз можу ці дрони виробити. Які будуть там на вулиці. Так. Нормально посесили. Тут якийсь секрет з бомбою. Наче в кабінку потрібно зайти. Чи ні? Ага! Ну, можна і не заходити в кабінку, але я знайшов її. Угу. Всі?
Raiden here. I took care of the C4 in Strut C. The ceiling of the women's bathroom was set to blow. This is all wrong. This is something only an amateur would do. What do you mean? All the bombs that have been found so far don't appear to be in the right kind of locations. And the quantity of explosives isn't sufficient either. Even Fat Man can make mistakes, right? No, there's something else going on here. Get a move on with the disposal, right? I've got a bad feeling about this. Do you think it's a trap? I don't know, but I'm gonna tell Pliskin to watch his back too. Just hurry. Все, можна йти туди тепер. Ой, тепер. Ну я ж бачив ще одну. Ну, я все ж піду. Вперед. Та я не хотів. Well done. Та я зрозумів, я Роуз подзвонить. Jack, is that you? Yeah. Jack, it must be so nerve-wracking to defuse a bomb. Yeah, I'd say so. Okay, that was a stupid thing to say. Sorry. That's all right. It's just that Sorry I've for never what? been trained in this stuff. You okay? Are you feeling well? I almost threw up a few times. Oh, Jack. My dad has always told me, not like I'm in don't this shame is our Oh. big dicks. Yeah, that's true. What do you think about when you're defusing those things? I don't think so much as remember, and I know that I need to resist that and keep my mind blank. I can't let myself be overwhelmed by the fear. So, am I a part of what you try not to remember? I was just kidding, but I guess this isn't a good time for that. No, it is, and I do think about you. I'm trying to remember what's so special about April 30th. Any success? No, not yet. You need to stay alive so you can. Okay, that's a deal. Чи вони зустрічалися 30 квітня? Я вже точно не пам'ятаю, як воно там було. Ух ти! Та ну ти знущаєшся чи що? Звідки ти тут взявся? Everything's okay in here. Get to work on those bombs. Та я... Ну, давайте... Ні, все ж я закрию тему з бомбами, ну його нафіг. Слухайте, я не буду ризикувати. Зайвий раз. Краще піду перевірю. Так, я розумію, що це довго. Але я пам'ятаю, там була одна. Ось все. Все. Піді мною чи що? А! Точно, тут вона ж була. Все. Та йди на. Значить, все правильно робимо. Так, це фіналочка. Так. Та нікого тут нема. Jack, do you remember the day we met? I'm kind of busy right now, Rose. You're right, sorry. I do remember.
It was right after I transferred to New York. There are all these tourists around you in front of the Federal Hall. A group of middle-aged Japanese ladies came up and asked me which building it was that King Kong was climbing in the movie. I said it was probably the Chrysler building, and then you showed up and started mouthing off. You were like, no, it's the Empire State. I said the Chrysler building was in Godzilla. We started arguing, and I forgot all about the tourists. I was insisting that I was right, and you were doing the same. The next thing we knew, the Japanese women had gone away, and we ended up going to the Skyscraper Museum to see who had the better recall. We argued all the way to Battery Park. And for nothing. Since the museum was closed, we went our separate ways from the museum. And then I found you again by coincidence out in the base corridor. An amazing coincidence that we were actually working at the same place. That night we went up to the top of the Empire State. It was so beautiful. I could look down on the Chrysler building from 120 stories above ground. I felt overwhelmed. I didn't care anymore who was right. And that was our first date. We watched King Kong in your apartment a bunch of times that night. Didn't sleep till morning. If it weren't for that coincidence, we wouldn't be together. I know. I'm sorry, Jack. I'm taking up your time again. What? Take care. Скажімо так. Не найкраще, скажімо так. Річ, коли ти, скажімо так, і працюєш, скажімо так, і заводиш стосунки. О, льояко. Та ну, що ж це таке? А куди? А як? А як тоді? О, слухайте, а ці можна штучки відкрити? Ні? Ні. Я вже не пам'ятаю, як повертатись. Я ж кажу, тут всі левели, вони майже однакові. Тому тут просто легко можеш заплутати. До речі, можна їх навіть не стріляти, можна просто рацію їм виробити. Щоб вони не могли підкріплення викликати. Дуже багато фішок. Дуже багато. Так, сподіваюсь, зараз вже можна. Таке відчуття, що я ще щось не зробив. Ще десь бомба є, а я прогавив чи що?
А де? Я наче всі локації облутав. I'm under enemy fire. Secure the perimeter. Ти що, серйозно? Та єпа... Та... Повзи нормально! Ля-ля-ля, ходить. Чи тут наче ще нова бомба повинна з'явитись? Ні, це не підходить. Мені потрібно бомби. А де пропустить моїх? Давайте сейв зробимо. What can I do for you, Jack? Ну ви ж бачили, реально, я навіть повернувся назад, щоб напевне було. Я випадково. Скіпнув. Може тут десь є? Я не побачив. Та ні. На мапі відобразилось. Може через низ там є хід. Ні, тут нема. Тоді там подивимось. Ну тут я просто на нижньому ярусі буду. Ну так. А можна потрібно всі підняти? І десь буде? Якийсь скритний. Та ну. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну тут я ж все. Знешкодив тут. В ці двері я не можу зайти. Правильно, правильно.
Ой-ой-ой. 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 Ооо. Диви, спецназ пішов. It was nothing. All clear. Oh? What's that? Я всі відчиню, мені байдуже. Що воно не там може бути. What's that? Ух ти, срака, ні-ні-ні-ні-ні-ні! Nothing here. О! Ну це скіл був. Вчасно заникався. Тут нема нічого. Ну слухайте, можемо захилятися. Щоб повне ХП було. І раціон взять. Nothing here. Де я міг прогавити? Може понизу походить. Та ну. Пощастило. Може реально десь на вулиці? Бо я, скажімо так, у мене там взагалі радар відрубається. У мене і не було радару, тому що я сенсор не взяв. Звідки він в мене візьметься? Та ти достав. Контрольний в голову. Ні! Я встиг. Чи ні? Так, встиг. Тут нема де, нема. Два був. Та де він? Ой, мені жопа. А! Не в той бік! Не в той бік стріляєш! Ну куди ти стріляєш? Він не хотів перевертати, скажімо так. А! Ну окей. Так, потрібно взяти раціон, щоб не здохнути. Боже, як жахливо. Я наче тут не був. Може тут десь.
Бомба. Чи був? Це наче був. Але виглядає так, наче мені сюди і треба. О, слухайте, я... Це... Тю. Це довго, так? Ну я постриваю. Хоча! До біса. UFC хай. Реально, мені здається, мені сюди треба. Слухайте, а я ж тут не можу використовувати радар, поки тривога діє, так? Як настрій, ну таке. Буває краще. А, слухайте, може сюди потрібно взагалі йти було. А ну. А тут нема? Я просто не дивився на мапу. Ні, тут нема. Грав ходячих мерців на PS3. Дивлячись в яких, якщо від Telltale, то так. Я ж гадав, я тут прибрав бомбу. Боже, я тут забув бомбу прибрати. Ось останнє. А хто? Хто піднімає тривогу? Я взагалі не бачу. Винуватці, де? Окей, як не бачу, тоді не треба і зважати. Та ну, ні, тут не можна. Вовк серед нас грав перший сезон лише. Лише перший сезон, тому що він безкоштовний. Я його взагалі хотів на PS Vita купити. Все. This is Raiden. The C4 found in Strut A has been frozen and disposed of. Explosives were planted in the pump room on the first floor. Good work. Only one more left to go. This is Pliskin. Do you read me, Pete? I'm here. What's up? Raiden, you need to hear this too. I'm listening. I checked out the bottom of Strut H for you, Pete. Wait, what's this about? I asked Pliskin to look around. Knowing Fat Man, I can't. До речі, цим, скажімо так, фрізером можна ще на ворогів пшикати. Але це вони, скажімо так, дуже довго будуть від цього, скажімо так, знепритомнювати. Дуже довго. Десь хвилини 2 потрібно на них пшикати. But the C4s Pliskin found would inflict serious structural damage. That's not the bad news either. These are sensor-proof. What?
New model, I guess. The ionization sensor can't detect them. The whole thing is sealed tight to prevent vapor leak, and there's no trace of that cologne signature. Pete, looks like he fooled you. Yes. But you managed to find the thing anyway. It was sheer luck. Bombs that are invisible to the sensor? Any ideas, Pete? Are there more out there? I'll go see for myself. You can't move fast enough. He's right. I can try the spray from a distance. Hold on. There's something not right about this one. I can feel it. Well, Pete, should I come back and get you? No, there's no need. Raiden, you have one left to go, correct? Right, except for those scentless ones. How about you, Pliskin? I have 2 left, not counting this one. Okay. It'll have to be me. I have the level 4 card that'll get me into Shell 2 in any case. You'll never make it. With that bad leg of yours, they'll spot you for sure. That won't happen. I can walk just fine. I can even run. What do you mean? That bomb 5 years ago, I messed up. Even with all my experience, I lost it. And the church was lost in the explosion. Drama. All those kids playing nearby too. These past 5 years, I've lived a lie. Lied? Yes, lied. I didn't lose my leg in the explosion. So many dead. All because of my mistake. All I could think about was hiding from the crime, shielding myself from the public outcry. I wanted people to be sorry for me, for my weakness. I faked being a victim myself because I couldn't bear to face the families of the real victims. This is no prosthetic. I can keep my footing on catwalks and hike over deserts. I lived my lie so well, I haven't even answered to myself for my sins. It was supposed to be a shield, and it's become a shroud instead. I've killed my soul by playing the victim. Instead of protecting me, it's made my life even more hellish. What good can that do the victims? I know. I'm a coward. Hey, Pete. God forgive me. I can walk with my own 2 feet, and I need them to stop Fat Man. His crimes are also mine. One of omission and arrogance. No one should teach the skills I taught him without a clear conscience. This is the only way I can diffuse my own sins. I get you, Pete. That one's all yours. You got it, Raiden? I understand. Pete, I've taken care of guards in struts G and H of Shell 2. I wouldn't recommend you go into any of the other struts. I owe you one. I'll get back to freezing the baby bombs then. You do that too, Raiden. I'm on it. I'll have the radio with me if you need to get in touch. Just don't ask for Peg Leg Peter. He's gone for good. Так, а ви що думали? Ця гра не тільки, скажімо так, про жарти. Тут реально серйозний сюжет. Ну просто, скажімо так, у більшості японських ігор все ж жарти на першому місці. Десь щось постібати вони люблять. Потрібно знайти ще одну небачиму бомбу. Я не встигаю його виробити. Він, до речі, з одного боку в інший переходить. То там никається. В переході то тут. Якщо одразу його виробити, то можна було б щось з ним зробити.
Та боже, я ж вас скільки тут знищив. Окей. Дарма витратив припас. Я знаю, як поповнювати припаси. Потрібно просто вийти і зайти знову на рівень. І там в сортирі повинні бути знов припаси. Наче ж це так працює. Якщо я не помиляюсь. Ні. Якось по-іншому. Окей. Блін. Вибачайте. Who's there? Він вийде? Я знаю, що зробити. Ні, не хоче. Та йо. Ага, сенсор бігає. Я не пам'ятаю, чи туди потрібно йти, чи ні. Ну, підемо туди, але мені здається, що потрібно назад. Nothing here. Це найгірше заняття, що є тільки в МГС 2. Повірте мені. На цьому, я гадаю, багато хто і кидав в гру. Тому що знешкоджувати ці міни, це просто це кажеш. Срань, це просто, ну. Who's there? Ні. Ні. Що? Іди звідси, Ванька. Чи десь тут вона? Ні, не тут. Десь там лишається.
somebody there. Чи може повідкривати всі люки тут і перевірити бомбу? Бімбу, чи ні? Давайте люки відчиняй. Ой. Ну відчиняй. Nothing here. Nothing here. Почекаємо, коли він пройде. Nothing here. Ні, не тут. Раніше десь. А сюди не можу пройти? Ні, це після Фатмана, напевно, двері відчиняться. Назад, вперед, назад, вперед, назад, вперед. Може тут десь реально є. Вона чи ні? Ні, не бачу тут. Її тільки почути можна. Тобто при наближенні. Не встиг. Ні-ні-ні-ні-ні. У мене є припущення. Де воно може бути? Зараз сходимо туди. Якщо в сортирах нічого не знайдемо. Окей. Ось отут, я гадаю.
Ні, не тут. Не влучив. Це надовго. Це коробка. Ой, на що я це кинув? Я ж сам осліплюсь. І на карті нічого не побачу. Простіше було так зробити. А може в шафі? На горі, точно, може бути на горі навіть. Я вже і забув, що можна вийти просто на самий верх. Нема тут нікого. Мені потрібно краще передивитись на горі, я вважаю. Забратись на гору не вийде. Не бачу. Прийшов же я звідси, а не звідси, так? Може сюди? Вже на скілі граю. Майже. Точно, я тут не був.
А, я не встиг. Ну тут дупа. Другий рівень теж не підходить, так? Угу. Нормально. Та я ж! Ну ви бачили! Я вже бився. А що тут? Коротше, останнє. Мені зверху на неї потрібно стрибнуть. Я так розумію. Send a replacement guard for the area. О, ні-ні-ні-ні-ні! Боже, скільки їх там. Так, станджі. Нормально так. Всіх повалило. А чому? О. Те, що треба. Найс. I have the last C4 frozen. There's nothing showing up on the sensor now. Good work, Raiden. You're way ahead of me, kid. I still have one to go. How's your bomb, Peter? It's a bomb, all right. Sealed C4, and in huge quantities. You think there's another one in Shell 1? For sure. Дуже. Somewhere at the bottom of Ну Sтрім. я просто заплутав. Ти сюди ходити, шукати. Ліво, право. О, боже, стільки ходів, всі однакові. Not immediately. There'll still be 5 struts left. But if Shell 1 loses a strut at the same time, it'll be a very different story. The big shell's structural integrity depends on a very exact balance. If both shells lose a strut each, the whole structure will tear itself apart under its own weight. What do we do? I have a sensor that can locate even those scentless C4s. It makes combined use of a neutron scintillator and a hydrogen bomb detector. It's the thing you acquired from the safe in Strut C a little while back. Does it work? I just tested it, and it definitely responds. But the best I can do is a sound beacon, not the radar. Sound? The shorter the interval between beacons, the closer the target. I get you. It's all yours, Raiden. I'm going to study it some more and see if the freezing process will work. Don't touch the other one until I say so. Okay. I'll stand by until you radio in. З кайфом. Просто з кайфом. Все. Тепер переключимо на раціон і пушку. Все.
Та йди ти до сраки. Все, просто... Тікаємо. Тікаємо. Я встигну. Я встигну. Ні! Ви бачили, вони піднялися всі. Нормально. How's your invisible bomb? I'm looking at it, but I'm keeping my distance. How's Pliskin doing? A few more minutes. I just got to the last strut, but there are a few enemy sentries I have to take care of. Does it look bad, Peter? Maybe. It's an odd one. The detonator hasn't been activated. What? But the sensors are live, which means... This is Pliskin. I've located the last C4. Is that it? I'm about to freeze it. Then... Wait! Pliskin! Damn! That was it! What's going on? The detonator just woke up. It's counting down! What happened? The big ones were rigged to be activated when all the baby C4s went offline. Right. The one in Shell 1 should be counting down too. Hurry! What's the remaining time? 400 seconds. 400 seconds? Right. Move! Get to the bottom of strut A now! Так, мені потрібно, тобто, повернутися на туди на ліфт. Та я ж збоку стояв. Ну ти срака, ну ти срака, ну все, мені дупа просто хана. Та повзи! Повзи! Так, хіл. Я ж туди йду? Так, значить так. Та ну! Тут мене вже чекають. Трохи встигаємо. Вони просто всюди. Ви мене не бачили. Ідіть до сраки. До сраки йди! А! Ні, вони мене просто гвалтують з усіх боків. О. Ні, не йди сюди, ні! Тварюка! Та ну... Дістай зброю! Та йди це до сраки! Ненавиджу! Я на лайні послизнувся. Патронів взагалі нема. Обільна кровотеча була.
Добре, юзаємо раціон і мені потрібно знайти сенсор B. Чи не потрібно сенсор B? Right. Bliskin. Listen carefully. Можна було просто спуститись, нікого не вбивати. Не витрачати раціон. That man has my number. A proximity trigger. Microwave. Ну, в цьому весь я. With a 7-foot range. It's not a technique I taught him. Neither was that multi-bomb booby trap. Looks like he's far surpassed me as far as explosives technique goes. As for the rest... Pete, get the hell out of there. There's less than 30 seconds left. It's too late. No! Pliskin, get away from Strut H as fast as you can. Pete! Right! Keep your distance. Use the spray from as far away as possible. Me? You can do it. I know that. I'm not so sure. But I am. Do it. I know you can. Just do it! Make your dream come true! Смерть. О, раціон. Патрони. Ой, засипали прямо. Десь ото воно тут. Шукаємо. Може тут у дірці? Ні, точно не тут. Отут близько. Ну ні, не сюди. Ходу там нема. Десь тут. Так, ні. Got your feet wet? These are the basic controls for swimming. When you're on the surface, you can swim in Да не потрібно мені твоє зараз допомога, як плавати. Мені потрібно знешкодити швидко. У мене замало часу. Вона десь там. Може десь на горі? Слухайте. Ні. 60 секунд. Бачу. Роби щось з нею. Вона не заморожується, так? Яха. Ні! Райдер, швидше! Бляха. Я не встигаю. Якщо з цього боку швидкому зайти зможу.
А! Ні! Ні! Він стрибнув, сука! Ні! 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 Все. Все. Це кінець. Я не встигну. Я зрозумів, з якого боку, але я не встигну. Де воно там? Все. Right, come in. Right. Right. Він просто коли на обрив стає, він одразу стрибає, я нічого навіть не натискаю. Все, зрозуміло. Йдемо знову назад. Я зможу цей раз. Раз це зробити. Все, я впевнений в цьому. На 100%, що у нас все зараз вийде. Ні. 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 Та ну. Я по камері хотів ваншотнути, але... Все молоком. Ці завдання на швидкість, як я їх обожнюю, це ж такий кайф, коли ти бігаєш, усе це. Мені патрони потрібні. Нема. Окей. А, це ж там. Ну, ми це вже чули. До речі, зараз не грає музика. Чомусь. Ось зараз грає. Та є. Все, я знаю куди. О боже, який кайф. Colonel, I've neutralized the bomb. Good work, Raiden. It was a great loss for everyone. Yes, it was. Colonel, any damage report on the explosion? Seems that the duct for diverting the contaminated seawater was destroyed, and the central section of Shell 2 is flooding. The explosions ignited the oil slick on the surface. What about the toxins? The chemicals stayed in containment. There's no immediate danger. Is the big shell stable? Shell 1 was unaffected. The price was high, but the threat of the bomb is over for now. What's the next objective? Rescue the president. Get back to the upper level. Roger that. Якщо чесно, я вже засипати починаю, хоча було трохи динамічно, але просто, скажімо так, у мене графік такий, що я... Ну, я графік збиваю сну свого, то... Зараз по ночам бігаю ось оце. Вдень сплю.
Ну зараз вже вранці починаю спати. Raiden, the terrorists have retaliated for our bomb neutralization. What? A hostage has been killed, shot in the head. They shot one of them on the roof, just to make sure we caught it. One of our satellites caught it clear as day. Damn. They announced they would kill one every hour from now on. What are my orders? What should I do? Stay with your mission objective. Rescue the president. What about the other hostages? President Johnson. Скажімо так, по суті, спочатку гри нам взагалі нічого майже не пояснюють, а потім як тебе починають завалювати інформацію, ти просто сидиш і думаєш, боже, яка це геніальна гра. I can't complete this mission by myself. That man was not included in the simulation. He is not a factor. Дуже багато інформації на вас в один момент просто нахлине і все. What about the seals? No second attempt? They haven't even gotten to planning that. Будете сидіти, не розуміти, про що це взагалі було. You're our only hope. I understand. Raiden, go and rescue the president. You can start off by getting to the upper level of Strut A. Скажімо так, прямо зараз відбуваються речі, які трошки не такі, які вони є. А ви цього навіть не бачите. І не здогадуєтесь про це. I can't tell you how happy I am that you were alive after all. I knew this moment would come. Show yourself and finish me. Like you finished off my father. Otherwise, you'll be the one to die. Oh, crap. That's not him. This could be interesting. You've seen the fires of hell, haven't you? Maybe you can give me death. My name is Fortune, lucky in war and nothing else. And without a death to call my own. Hurry, kill me, please. Що? Від чого я загорівся? Від бочки? Я хотів сейв зробити на босі. Jack, you okay? Ну, я горю. Як тобі сказати? Дуже гаряча дівчина, тому я аж горіти почав. Як москалик якийсь. Hang in there. What are you doing, kid? Sorry. What good are you? Put me out of my misery now. What good are you? Я не пам'ятаю, що потрібно взагалі робити. Sorry.
Я дожив. Наче до чогось. Я в ліфт! А, ні, не можна в ліфт. Там небачима стіна. Вона з розуму зайшла. Вона просто херачить. О. Right? Fat Man just contacted us directly. That man called us? Yes. Looks like he placed a bomb on the heliport. He specifically asked for you, Raiden. What? He's killed off Peter. Now he's after you. Why me? How should I know? Look, this is really not a good time for this. The countdown's already begun, Raiden. Great. How much time do I have left? I'll show you the count. 400 seconds remaining. So he's planning on taking this place out. It looks like he has a different agenda from that of Dead Cell. What about backup? None. There's no time. Which type of explosives is it? He didn't say. I'll take over, Queen. What is it? It seems our friend Fat Man is out of control. He'll actually try to destroy this place? Yes, this could unravel everything we've planned. But why would he do such a thing? Who knows? But he's nothing more than a stereotypical mad bomber now. He's completely lost sight of our ideals. And with it, his loyalty to Commander Jackson. All right. I'll take care of the wayward soul. It wasn't him. Unfortunate. I expected more of this one, really. But he couldn't kill you, I see. Completely useless. Then he's all mine. Later, then. Now! Кулю в лоб, так кулю в лоб. Ну вона ж фортуна. Тому її, скажімо так, не зачепило. Від неї відскакують кулі. Damn! Vamp. Are you gone? No. No, that death was meant for me. Why am I the only one that can't die? Alone again? Cheated out of death again? How long will you force me to live? How much longer, Dad? You've punished me enough. I thought you could give me peace. But you couldn't kill me either. There's no need for sorrow, Queen.
I died once already. I can't die twice. Так, все, я сейвлюсь, слухайте, і все. Мабуть, на сьогодні. Я реально вже втомився. Jack? Так, робимо сейф. Ох. І потроху завершуємо. Блін. Трохи спина затекла. І дупа. Be careful, Jack. Окей. А як там? А як вийти? А я не пам'ятаю, а як виходити? В тому плані, що з гри в меню. А як в меню вийти? Select це просто виходить з кодеку. Якщо що. Ну окей. Так, завершу. О! А, ні. Тут пауза протискається. Просто, звичайно. Окей. Тоді просто виходимо таким чином. Фух. Ну що? Ну що, як то кажуть. Дякую, що були зі мною сьогодні. Що ми, скажімо так, погралися в МГС, згадали, як це було. Все, в другий Metal Gear Solid. Sons of Liberty. Одна з моїх улюбленіших серій. Третя частина у мене найулюбленіша. Це просто шедевр на роки. Якщо другий МГС мені, скажімо так, не дуже подобається, тому що, по-перше, камера зверху, ти просто не бачиш, що у тебе перед очима знаходиться більшу частину часу. По-друге, ти по тупо однакових локаціях бігаєш. Ну і ще деякі, скажімо так, прибамбаси по типу на швидкість проходити, все таке, ну, ви зрозуміли. Це не так вже весело. Ну, в цілому, другий МГС мені подобається, але, скажімо так, це, мабуть, найгірша для мене частина серії. Скажімо так, найгірша з найкращих. Отак. Ну що, тоді все. На сьогодні все. Завершуємо нашу трансляцію. З вами був GroovyBaron. Всім до побачення. Всім гарного дня, скажімо так. Знаходьтесь в укриттях, бережіть себе, донатьте ЗСУ. Все буде добре, все буде Україна. До побачення.